Доброго дня, дорогі друзі, партнери. Я дуже рада вас всіх бачити сьогодні. Серед дня, серед такого спекотного серпневого дня, тут на ефірі. Я рада вітати вас сьогодні. У нас сьогодні, я в передочікуванні дуже класного часу з моєю наставницею, з людиною, яка просто вражає своїми результатами, своїм підходом до справи. Людина, яка мега-експертна, людина, яка створила сама себе, людина, яка щира, відкрита, ділиться знаннями, ділиться можливостями і вболіває за кожного, як за себе, як за рідних. Ви знаєте, я дуже рада, що саме сьогодні нас ефір веде з пані Мариною Безуглою. Мариночка, бачу тебе тут. Будь ласка, включися. Привіт! Привіт, я дуже рада також бути на твоєму ефірі. Це для мене, чесно кажучи, честь бути присутній на цій дуже крутючій в цій рубриці. І я кожному бажаю прийняти пропозицію від Наталі, тому що, чесно кажучи, ця рубрика мені дуже подобається. Колись я з цієї рубрики також починала, і для мене ця рубрика – це саме знайомство з тими людьми, хто робить компанію Лівгуд. Тому що компанія прекрасна, маркетинг супер, продукція класна, компанія зростає, успішно розвивається по всьому світі. Але оцей розвиток, він все-таки залежить від тих людей. І мені дуже подобається, що саме ця рубрика знайомить нас з усіма партнерами компанії Лівгуд. І мені дійсно досталась сьогодні честь бути гостею, тому мені дуже класно, я щаслива, мені дуже приємно бути разом з тобою в ефірчику. Давай, про що будемо говорити? Мариночко, в нас сьогодні незвичайна зустріч, ми з тобою вже знайомилися. І, мабуть, немає серед нас людей, лише, мабуть, ті, хто вперше сьогодні приєднався до нас, або будуть дивитися у записі це відео, вони тебе не знають. Є такі люди, які світяться зсередини. Вони, це навіть не означення, це правда відображає суть. Оце слово зірка. Зірка, яка сяє, тобто світло, яке зсередини, воно просто, оточення твоє, воно осяює, так? І, мабуть, немає серед партнерів, хто не знає тебе. І я вже мала з тобою ефір, і сьогодні у нас буде інший формат. Скажи, будь ласка, яка погода на Україні? Тому що в нас просто літо-літо, така спекотня, що я думаю собі, що усі наші партнери, мабуть, десь там на водоймищах, десь загоряють, відпочивають, і ніхто не прийде. Але дивися, в нас тут повний зал наших слухачів, глядачів. Я дуже щиро рада, що багато людей приєдналося. У нас буде інший формат сьогодні зустрічі, який зараз скажу. Скажи, будь ласка, мені, як ти себе почуваєш взагалі в літній період часу? Чим ти займаєшся, окрім бізнесу? Тому що життя – це не лише робота, так? Життя – це те, чим ми займаємося на щодень. Чи ти все у бізнесі? Відкрий нам таємницю. Секретів немає. По-перше, погода у нас дуже спекотна, у нас реально таке літо-літо, я обожнюю таку погоду. Знаєш, для мене серпень – це все-таки відлік часу до школи, я насолоджуюся кожним днем. Я обожнюю літо і обожнюю спеку. Я та людина, яка родилася весною, але тоді, коли вже було спекотно. Це травень місяць, якраз коли вже все квітне, або вже якраз пройшов цей період, тобто цвітіння, буяння, розвитку такого, знаєш, теплоти, жари, мені дуже комфортно. Якраз зараз оце моя пора. Чим я займаюсь, окрім Лівгуд? Я в бізнесі, я 24, до речі, на 7 в бізнесі, але це мені дає змогу бути ще мамою, дає мені змогу бути дружиною, дає мені змогу бути подругою для своєї доньки і браточком для свого сина. Я готую для всієї родини, але не на постійній основі, тому що інколи мене мої діти радують цим, чоловік мене так само цим радує, я не відштовхую їхню допомогу. І прямо зараз, буквально ще 15 хвилин тому, я стояла на кухні і готувала вже на сьогодні, скажімо так, вечерю, тому що чоловік, син прийдуть з роботи, і я буду їх пригощати смачною домашньою їжею.
Це було овочеве рагу, куряче м'яско, замаринувалося, так що буде потім запікатися буквально перед їхнім приходом. Ну і салатик. Так що я от така звичайна жінка, яка вміє сумішати. От мені дуже мій Live Good подобається, що я при тому всьому 24/7 я з командою. Ну, я не скажу, що прям геть от вночі все, не дай Господь, телефон зателефонував. У нас такі коректні відносини з командою. Ну, я думаю, що ти в курсі, ти знаєш. Є питання, коли дуже-дуже необхідно, прямо зараз, прямо сьогодні і прямо після 12-ї години ночі. А є питання, які можна відкласти на потім. Але телефон зі мною, телеграм зі мною, я на зв'язку. Коли кому потрібно, зі мною можна зв'язатися. Ось так от. Ти так смачно розказала, ти знаєш, мені так захотілося оцієї української домашнього такого обіду чи вечері. Ну, це просто щось неймовірне. І я дивлюся, що ти готуєш здорову їжу. Ти запікаєш курку, ти овочеву рагу робиш. Мабуть, ми сьогодні поговоримо про бізнес і про продукти здоров'я. Десь воно, мабуть, пересікається. Це вже, мабуть, стиль життя. Здорово харчуватися, доглядати за собою, спілкуватися про свою родину, про своє оточення, вживати продукти здоров'я і на цьому ще й класно заробляти. У нас сьогодні об'єднаний формат – здоров'я плюс бізнес. Як поєднати здоров'я, свободу і додатковий дохід? Нам потрібна реальна історія живої людини. Почнемо з того, що чому Live Good? Я думаю, що багато людей знають, ти зробиш так, щоб нам було це недовго слухати, але вибереш суть. Чому? З-поміж величезної кількості пропозицій в інтернеті, з величезної кількості напрямків, інвестування, подорожі, нерухомість і так далі, ще криптовалюта, ще якісь різні проекти, чому саме ти обрала для свого бізнесу продуктову компанію? Чому саме ці продукти здоров'я, ну, виглядаєш ти прекрасно. Дітей твоїх бачили, всі здорові, всі активні, ви їздите, подорожуєте. От такий, знаєте, така активна життєва позиція в родині. Говориш мені, що ми були в селі, там позбирали помідорки, там допомогли, там привезли. Тобто, ну, активні люди, так, ніхто не зависає, ніхто десь там не впадає в якісь, як ми кажемо, українців нема депресії, але є туга, сум, печаль і так далі. От нема такого в тебе, не наблюдається. Скажи, чому компанія Live Good? Ну, знаєш, тут, чесно кажучи, я в Live Good прийшла не через здоров'я, а через бізнес-можливості. Я скажу так, як є. І я люблю, знаєш, я завжди кажу, будьте чесними зі своїми глядачами, будьте чесними в своїх історіях, тому що правда вона одна, а от коли починаєш там щось прикрашати, придумувати, то пройде там кілька місяців, ти забудеш, що ти там розповідав. От я кажу по факту, так як і є. В Live Good я прийшла не через те, що це продуктова компанія. Це вже, ну, скажімо так, це інші вже моменти. Я прийшла сюди, що це бізнес-можливість. Хоча я ніяких бізнес-можливостей вже для себе не розглядала, от якраз через питання здоров'я. Розумієш, такий період. Ну, почнемо, можливо, навіть спочатку. Ти кажеш, сьогодні здоров'я дуже важливе, сьогодні здоров'я питання цікавляться багато людей. Я якраз та людина, яка ніколи не цікавилась питанням здоров'я, не дивлячись на те, що я працювала в сфері медицини. Я та людина, яка мала шкідливі звички, я дуже любила палити, я до сих пір би палила, мабуть. Мені дуже подобається цей процес. Ну, я просто розумію шкоду для організму, і тому я це не роблю. Хоча, коли я була студенткою, мені просто до вподоби. Кинула я палити, до речі, коли завагітніла, і по ці пори, ну, в принципі, ні. Ось так от. Далі. Цікавий момент, що здоров'ям я почала хвилюватися за здоров'я і звертати увагу тоді, коли захворіли мої батьки, і дуже сильно захворіли. Це був період коронавірусу. І, знову ж таки, я та людина, яка турбується про здоров'я батьків, дітей, чоловіка, ну, на себе завжди в останню чергу. От я тобі серйозно кажу. Тому якби мене, наприклад, запрошували в продуктову компанію, бо я тут можу бути здоровою,
От якщо є такі люди, як я в минулому, мене це взагалі б не зацікавило, тому що я розуміла, що мені там 30 плюс років, про яке ще здоров'я, мене ще здоров'я, як ще пахати і пахати, розумієш? Але потім, коли перехворіли мої батьки, я ж розумію, що їм треба здоров'я, їх треба підтримувати. Але настав той період, коли захворіла я. І от я захворіла і реально дуже-дуже сильно. Це була, така важкий період в моєму житті. І тільки пройшовши цей період, це був такий, мабуть, десь 1,5 року мого такого часу, такого періоду дійсно тяжкого. Якраз цих 1,5 року достатньо було мені для того, щоб переоцінити свої, переставити пріоритети і зрозуміти, що те, що мені 34 роки, це ще не значить, що я здорова, міцна і все можу на собі винести. Виявляється, що люди хворіють дуже серйозно і в 34 роки, і раніше, і тут варто на це все звернути увагу. Для мене Лівгуд, я прийшла в Лівгуд, мабуть, в першу чергу через психологічне здоров'я, тому що ось оці діагнози, оці всі рік прожитий дуже багато в лікарнях, розумієш, постійно на обстеженнях, постійно там то біопсія, то 3 операції за рік під загальним наркозом, тобто це дійсно дуже тяжко. Чесно кажучи, психологічно дуже тяжко. І коли прийшла пропозиція Лівгуд, то я її сприйняла просто як бізнес-можливість і можливість себе чимось зайняти. Тому що я була в величезній такій депресії. Це був дійсно такий важкий стан, тому що мені себе було дуже жалко. Мені себе було дуже жалко. І я знаю, що так само багато людей, вони можуть не признаватися, вони можуть, скажімо так, в суспільстві з іншими вести себе так, такі веселі, класно, все. А всередині там просто така чорна діра, з якою ти залишаєшся сам на сам. Ні чоловік, ні діти, ні батьки, ніхто не може її заповнити. Це важкий період. Так от, такий важкий період в мене в житті прийшов Лівгуд. І я відштовхувалась від нього як могла. Цю історію я розповідала на багатьох ефірах, можна подивитися в записах і так далі. Скажімо так, людина, яка мене запросила, Сергій Абадянський, він був дуже наполегливий. Він був мега наполегливий. От в нього треба цьому повчитися, тому що стільки разів бути посланим, як посилала його я, чесно кажучи, ось так от працювати з запереченнями тільки в нього треба навчитися. І вміти продавати ось так от близьким, теплому колу знайомим треба в нього навчитися. Так от, він мене запросив, я стала партнером. Далі я вирішила розбиратися. Я почула одну фразу, яка мене купила, що тут нічого купувати не треба. Не дивлячись на те, що тут був продукт здоров'я. Я ж то вже на своєму здоров'ю хрест поставила, розумієш? Я ж то розуміла, що мені нічого не може допомогти, розумієш? Аналізи такі, що мені треба було приймати або гормони величезними дозами, я від гормонів відмовлялася. Або хіміотерапію. Але хіміотерапію я не могла приймати, тому що в мене були дуже погані аналізи крові, і не можна було цього робити. Скажімо так, я там, як людина з медичної освіти, я на собі поставила хрест і сказала, будь як буде, все. Я хочу себе чимось розвіяти і зайнятися чимось для себе цікавим. І не дивлячись на те, скільки мені там відведено часу, я хочу себе зайняти чимось. Тому що я розумію, що я постійно знаходжуся в такій психологічній, скажімо, ситуації, не дуже добрі. І от я саме почала розглядати бізнес-можливість і можливість створити команду. От я коли прийшла в Лівгуд, я для себе точно вирішила. У мене немає багато часу. У мене немає багато часу на страхи, у мене немає багато часу на все інше. Я чомусь, я побачила, що за цей рік у мене там, за цих 1,5 року, в мене так життя стрімко змінилося. Мені було дуже страшно, мені було байдуже, мені було, розумієш, це такі моменти, які, тяжко згадувати. Не в тому суть. Я вирішила, що мені немає коли розтягувати ось це переживання свої, а що про мене подумають. Я коли лежала на операційному столі, про мене ніхто не думав, окрім моїх близьких, розумієш? Мені біопсію робили на мій день народження. Це для мене це було дуже знакове. Тому що коли до мене прийшов анестезіолог і хірург в палату,
я така кажу, у мене сьогодні день народження. А вони такі беруть історію, о, дійсно, ми вас вітаємо з днем народження. Кажу, дякую. Розумієш? І я тоді пам'ятаю, які в мене думки були перед тим, як мені там вводили наркоз. Я думаю, боже, я життя живу, мені 34 роки на сьогоднішній день. От якраз це мені було 34 роки. І я думаю, я все життя жила, і я думала, що про мене подумають інші, що подумають сусіди, що подумають батьки, що подумають колеги по роботі. І я весь час думала, що про мене подумають. А от зараз я ось тут, вони, мабуть, собі живуть своє життя, ніхто прям в дану секунду про мене точно не думає. Про мене тільки думають ті люди, які знають, що прямо зараз зі мною відбувається, і все. І я така думаю, я займалася ж мережевим до цього, і я така думаю, боже, я знала, що треба виходити в ефіри, я там знала, що треба бути в соціальних мережах, я це знала, але я боялася весь час. І от в результаті у мене зараз така ситуація, що я дам дітям, а що про мене діти подумають. От я хочу, дай Бог, щоб все закінчилося прекрасно, і я далі, просто як я вийду з цього стану, я зроблю все, щоб діти мною пишалися, чоловік мене просто обожнював і пишався тим, яка дружина коло нього, розумієш? І батьки, щоб мною пишалися, щоб я собою в кінці кінців пишалася тим, що я зробила, розумієш? От ось так от. І от коли почався в мене в житті Лівгуд, я згадала оті свої слова, що я ж хотіла зробити. Мені немає часу розтягувати, думати, що там страшно, не страшно, все. Я прийняла рішення тут бути лідером, зробити тут максимум, щоб про мене дізналися всі, і щоб прийшли до мене в команду люди з інтернету, такі, як я, які близькі за цінностями. І от, а я ж на здоров'ї хрест поставила, пам'ятаєш, півроку я будувала команду, в мене закривалися статуси, все. І от я вирішила зробити своє перше замовлення, тому що я наслухалася про продукцію за цих півроку дуже багато. Ольга Пась, це партнер нашої команди, проводить крутючі ефіри, розповідає про продукт. Це та людина, яка з перших днів замовляє продукцію, в неї вже зібралася купа різних там відгуків. Валентина Гавриш собі замовляє продукцію, у неї там різні відгуки, там вау, все супер, все прекрасно. Там всі наші партнери, які там більш-менш замовляли продукцію, всі в захваті. Я думаю, зі мною хуже трапитися, чим зараз є, зі мною точно не трапиться. І я пам'ятаю, я замовила перше це CBD-олія для своєї тваринки. І для себе я замовила органічну каву, тому що колись я також, вивчаючи там своє захворювання, і мені почали радити, що треба вживати гриб кордіцепс. От якраз це той гриб, який повинен допомогти мені. Хоча я вже, чесно кажучи, в це не вірила, я тобі серйозно кажу. А кордіцепс у нас був на той час тільки у каві. Це зараз уже є він і в суперчервоних, до речі. І я замовила цю каву. Вона до мене йшла майже місяць. Тому що це було перше замовлення, яке ми навіть більше, ніж місяць, тому що ми зробили на більшу суму, ніж можна було в Україну доставляти. Потім там оце почалася сертифікатами, прийшли той сертифікат, прийшли той сертифікат. Ми вже думали, що ми свою посилку, ми її точно не отримаємо. Ми її отримали. І от я почала отримувати результат по здоров'ю через місяць, от впродовж цього місяця, що я щодня пила каву. Я її пила один раз в день, вранці в обід, тобто в першій половині дня. І які результати по здоров'ю? Що конкретно отримала я? Знаєш, я про це не розповідаю. Я тут не продаю продукт. Все-таки я як прийшла на бізнес, я його так і будую далі. Але мені подобається, що є в мене результат по продукту. Я люблю цей продукт, і мені не треба нікому нічого нав'язувати. Розумієш, моє захворювання базувалось на тому, що в мене були збільшені лімфатичні вузли по всьому тілі. Це були величезна кількість шийних лімфовузлів, більше 20 таких груп великих. Всередині в легенях це так само було, і це аутоімунне захворювання. Тобто організм бореться сам з собою, з якимись там процесами і так далі. І коли я поїхала в інститут в Київ, мої ось ці лімфоузли, найбільше в мене такий був великий в районі шиї, він прям так, якщо голову в сторону повернути, то прям, знаєш, таке, як гусяче яйце було, таке гарнесеньке. Таке.
Ну, от, і мені казали, ну, це необоротній процес, розумієш, каже, з цим люди живуть, в принципі. Ти ж лікуватися не хочеш, вони ж гормони, а я не хочу гормони, розумієш? Вони кажуть, ну, ти розумієш, що він нікуди не дінеться, тому що там такі, скажімо, безоборотні процеси відбулися в лімфоузлі, що він такий залишиться, і його хіба що єдине, ну чисто зробити косметологічну, таку хірургічну операцію, щоб його видалити, щоб його візуально його там не було. От. Ну, я сказала, добре, побачимо. Знаєш, я налаштувалася на те, що в мене все буде добре. От я тільки так вирішила. От це тільки це прийшло, що в мене все буде добре, тільки тоді, коли я прийшла в Лівгуд. От в мене якось пішов процес щодо бізнесу, все пішло успішно. Команда почала зростати. Тут я зробила це замовлення і так далі. Знаєш, і я собі вирішила, що в мене буде все добре. І я помітила, що через місяць цей лімфовузол став не як гусяче яйце, а став менше, як куряче яйце, розумієш? І я потім іще зробила замовлення. Я почала хвилюватися, що в мене кава закінчується, я тут бачу зміни, розумієш? І я зробила ще одне замовлення, а потім іще одне, а потім іще одне. Я собі так стабільно раз в місяць, до сих пір, щомісяця роблю замовлення. Так от, якщо в мене раніше візуально їх було видно, то згодом вони перестали бути візуально видимі. Потім, якщо вони залишалися на рівні того, що пальпація, тобто коли ти відчуваєш, ти вже їх там, наприклад, не бачиш, от візуально їх уже не видно. Але були там привушні, задні вушні, такі, знаєш, їх можна було відчути. У мене чоловік от має вже таку звичку, він мене не обіймає там за шию, знаєш, як буває ось так обійме, то він знав, що мені боляче, цього робити не можна. То просто настав момент, коли вони перестали навіть відчуватися. Це все зробила кава. От я на каві, потім я замовила собі там олію CBD і так далі, тобто я вже робила далі замовлення. І на сьогоднішній день я постійно приймаю продукцію Лівгуд. От для мене це здоров'я. Тільки для того, щоб я прийшла до здоров'я, мені треба було, знаєш, щоб пів мене клюнув, щоб я пройшла ось такий важкий момент, період в житті, для того, щоб зрозуміти, яка це класна компанія, який тут класний продукт. І при тому всьому я зараз користуюся, і в мене вся моя сім'я користується продукцією. І я це роблю з задоволенням. Ось так от. Така історія. Такий прекрасний візор, ти знаєш, я слухала на одному подисі. Я знаю, що таке бути в стані такому наближеному до депресії чи в депресії. Повір, я ніколи не думала, що людина, яка здорова фізично, але яка втратить своє основне місце роботи, згідно всяких різних причин, і не маючи можливості далі йти на іншу роботу, реалізовувати себе, змінюватися, так, або десь хоча б працювати розумом, не руками, а розумом. Оце може привести людей до такого стану, до стану тяжкого, як я тебе просто розумію прекрасно, коли нічого, ні твоя дитина, наймолодша, найдорожча, ні всі діти разом, ні чоловік, ні родина, ніхто тебе не може ні зрозуміти, ні потішити, ні, тому що от ця внутрішня, як ти кажеш, темнота, така як той Бермудський трикутник всередині, і ти просто не знаєш, що, до чого і як. Розумію тебе, перейшла цей такий тяжкий період часу, аж поки також побачила світло в кінці тунелю. Не скажу, що це був Лівгуд, це було би неправдою. Так, згодом я зрозуміла, що це був шлях до того, це був шлях. Тобто я мала також пройти свій певний шлях, і я дякую зараз Богові і обставинам, що я пройшла саме цей шлях. Тому що я дізналася більше про себе, я сама не знала, яка я є, я сама не знала, чого я хочу. Я сама собі не дозволяла мріяти і хотіти розвиватися, тому що, як ти кажеш, от все як сестри, правда. Що про мене подумають люди? А я не виправдаю очікувати своїх батьків, я ж там, не знаю, відмінниця, золота медаль, державна служба, посада. Як буде з колективом, а що буде з пенсіонерами і так далі, і так далі. Пенсіонери району мали всі просто загинути, бо я пішла з роботи. І, знаєш, і це просто важко. Але класно, що є десь якийсь внутрішній ресурс, підтримка рідних, близьких, які просто тебе витягують з того. І ти сама розумієш, наскільки ти сильна, наскільки ти людина, яка може взяти сама себе в руки, так, з допомогою Бога, з допомогою рідних, близьких, і побачити це світло в кінці тунелю. Класна тебе історія. Я щиро рада, що ти зараз здорова, що ти
Ну, вигляд прекрасний, вигляд бомбезний. Завжди дивлюся на тебе, знаєш, і одного разу я чула, як Валентина Гараш розказувала, що люди за нами слідкують. Я ніколи не думала, що люди слідкують, і ти, мабуть, теж розказувала, які там манікюр є, якась там стрілочка, як волосся, чи не той колір лаку, чи змінилося щось, чи якесь оточення. І це правда, люди слідкують. Я скажу, що я слідкую за тобою. Признаюся зараз тут в прямому ефірі, і я завжди просто захоплено дивлюся. Я іноді отак помічаю, що я з відкритим ротом слухаю те, що ти говориш, і наскільки енергії в тобі, скільки оцієї віри в те, що ти говориш, в саму компанію, в продукт компанії, у бізнес, у ці можливості. І оця щирість, простота, вона просто реально таке враження, як оці хвилі емоційні, енергетичні, вони передаються слухачам. Правда. Дуже класно. Я тобі дякую за те, що ти просто так щиро відповіла на питання, тому що це важливо. Щирість, простота – це те, що нас робить людьми, так? Тому що це бізнес про людей. Я зараз хочу сказати от за щирість, за цю енергію. Я просто вірю в те, що я кажу. От я реально вірю в те, що я кажу. По-перше, я спочатку повірила в бізнес-модель, бо я прийшла на бізнес і отримала результат по бізнесу, знаєш. А потім я сумнівалась в продукті. Я взагалі песиміст. От щодо мережевого, я ж перша людина, яка своїй сім'ї казала, що секти в нас не буде і так далі. Але я наскільки почула так багато історій, що я та людина, яка захотіла перевірити на собі. І от тільки тоді, коли я отримала власний свій результат, от я точно знаю, я вірю. І коли людина каже, це все дурня, це все неправда, лохотрон, розвод, там, ой, та хіба там унікальний продукт, та воно його вагон і куча. Я така думаю, Боже, думайте, що хочете. Головне, що в мене є результат, от головне, що я це знаю, то ваше право. В ваші голови я точно не залізу. І я щаслива, що я тут, я щаслива, що все-таки так склалось, що я і продукт спробувала. Я точно знаю, що він класний. От і все. І тому ця енергія отак от і передається. Мене зараз от щодо цього там важко зламати, мені сказати, як мені можна сказати, що продукт у вас, вибачте мене, какашка, якщо я знаю, що це круто, розумієш? От, хто б там що не говорив. Тому ось ця енергія і віра, вона передається, і я хочу, щоб люди почули. От, бо я дуже довго впиралась, мені би хотілося, щоб люди не впиралися, все-таки дали собі бути здоровими і щасливими. Ось так от. Я розумію тебе, я погоджуюся повністю. Знаєш, важливо вірити в те, що ти говориш, і воно відчутно. Коли ти сам не знаєш, про що ти говориш, коли ти сам не віриш, це фальш, яка людей відштовхує. Ми взагалі не про це. Я прекрасно розумію, про що ти говориш. Зараз ми, власне, поговоримо про цей додатковий дохід, основний дохід, ради якого просто все почалося в твоєму житті. Лівгуд – зміни, які починаються з однієї дії. Запрезентуй, будь ласка, зміни, які починаються лише з однієї дії. Що ти можеш сказати? Для мене це так само, я більш ніж впевнена, це прийняття рішення. Перша дія, яку ніхто замість тебе зробити не може. Якщо ти приймаєш рішення бути в Лівгуд, то ти будеш в Лівгуд. Якщо ти приймаєш рішення стати тут лідером, то ти ним станеш. Це процес, який не зупинити. Тільки прийняття рішення, більше нічого в житті, ніхто за тебе нічого не зробить. Тому, чим би ви не займалися, це не тільки про Лівгуд, це абсолютно про все. Бути щасливим, тільки ви приймаєте рішення, чи ви хочете бути щасливим, чи ви щасливі, чи ні. От так само і в Лівгуд. Тому успіх чекає кожного, кожен може досягнути тут результату. Він може бути не завжди в перший тиждень. Інколи треба працювати над собою, тому що після поняття прийняти рішення треба розуміння, що робити далі. От треба розуміння. І от багато людей, вони розгублюються, бо вони, добре, добре, я прийняв рішення, а що далі? Правильно? Все, от зараз отак, якщо в нас є на ефірі, або будуть дивитися люди в ефірі, хорошо, добре, іду я в ваш Лівгуд, я прийняв рішення, куди нести гроші?
Ні, це все неправильно. Прийняти рішення – це значить стати партнером і мати чітке розуміння, що робити далі. Якщо немає чіткого розуміння, у вас є наставник. Тобто треба з ним співпрацювати тісно. Треба його спитати, що ти робив, які мені треба зробити кроки. Ну і тут, відповідно, все дуже просто. Значить, якщо в тебе є розуміння, тобто ти людина, яка там працювала в мережевому, в онлайн-бізнесі і так далі. Тобто ти точно знаєш, що тобі треба робити, які твої конкретно дії, від чого залежить твій результат. Значить, ти повинен ці дії робити щодня. Якщо не щодня, то через день. Якщо не через день, то хоча б раз в тиждень. Тобто ти сам розтягуєш цей процес. От і все. Не більше і не менше. Але ти знаєш, що робити, і ти це робиш. Якщо ти не був ніколи в мережевому бізнесі, ти ніколи цим не займався, значить ти йдеш до наставника і він тобі каже, що робити. Ну і тим більше, що у нас для цього є. Тобі треба пройти, принаймні, додатися в ті чати, де в нас відбувається навчання, завести блокнот, взяти ручку і почати з самого початку, не перескакуючи теми. От, до речі, щодо цього, знову ж таки, я це кажу тільки через власний досвід. Розумієш, я коли пішла навчатися, дуже багато різних тренінгів там проходила. І знаєш, ці тренінги як один. Перше заняття – це ліполагання, тобто постановка цілей, як досягати. Я така, далі, наступне, мені це не цікаво, розумієш? Скажіть, що робити далі. І от поки людина буде перепригувати, перескакувати, і там, а як працює? Я хочу в інтернеті, я буду йти в інтернет. Знаєш, що ви мені розказуєте про постановку цілей, про якісь внутрішні настрої, про візуалізацію, афірмацію і так далі, планування, якщо кажіть мені, що робити в інтернеті. А воно так не буває. Тобто, якщо ви особливо на старті, то вам треба якраз йти з самого початку, не перескакуючи, не перепригуючи. Просто хочете швидко, просто набирайте швидкості і все. Тому починати треба з рішення, з розуміння, що робити далі, і діяти. От і все. Ось такі, в принципі, кроки, які абсолютно для кожного одинакові, для всіх. Ось так от. Дякую, Марина. Ти практично відповіла на моє наступне питання. Воно так звучало, з чим стикаються новачки. І як ти проходиш, як наставник, проходиш разом з ними оцей крок, оце з чим стикаються. Тобто люди стикаються з незнанням, з недостатністю інформації, з якоюсь самовпевненістю. Так? Люди іноді бояться, люди іноді не знають, як взагалі спілкуватися з людьми. Скажи, будь ласка, чесно, що найскладніше тобі у роботі з людьми? Тому що ми розуміємо, що бізнес компанії Лівгуд – це бізнес людський, з людським обличчям, так? Це праця з людьми. Ми рекомендуємо, а потім, коли ми створюємо собі команду, у нас вже відповідальність за людей, яких ми собі сюди запросили, вірно? Скажи, будь ласка, які труднощі у тебе з людьми, з якими ти працюєш? З новачками чи вже з зрілими партнерами? Що такого у тебе є і як ти з цим справляєшся? Дивись, питання дуже класне. Я його зараз розверну в іншу сторону, ти будеш здивована, що найважче було. Дивіться, люди думають, коли ми співпрацюємо з людьми, то тут щось складно. От я отримую задоволення від роботи з людьми. Мені не складно співпрацювати з людьми. Люди бувають різні. От у мене немає такого поняття, що там я не хочу з ними спілкуватися, там, чи якісь можуть бути труднощі. Взагалі немає. Яка була проблема зі мною? От якраз мені було важко змінити свій спосіб життя. Мені найтяжче було працювати над собою. Тому що я, по суті, я людина-інтроверт. Мені складно спілкуватися з іншими людьми було. Ще раз повтори, я щось не зрозуміла. Я почула не те, що ти сказала, чи ти то сказала, що я почула? Ні, це факт. Я та людина, яка раніше боялася спілкуватися з іншими людьми. І найбільша складність в спілкуванні з людьми, от якраз була робота над собою. Мені доводилося себе брати і змушувати, заставляти, боротися, проходити якісь певні страхи. А боротися зі страхами, це треба було якомога з більшою аудиторією спілкуватися, розумієш?
чим більше спілкуєшся, тим більше цей страх і йде. От Я якраз не складність. розумію, про що ти говориш. Розкажи мені детально, чого ти боялася? Ти працюєш через інтернет, я це знаю. З теплими контактами, мабуть, ти теж пересікаєшся, але от скажи, конкретний страх, тому що конкретні люди мають конкретні страхи, якісь невпевненості. До прикладу, що просто я розуміла. Розказуй, Я не знала тебе раніше, тому я хочу розуміти, про що ти говориш. Ну от реально, от найтяжче було це попрацювати над собою. От сьогодні мене всі знають як лідера. Я от на кожне вхідне повідомлення я відповідаю. Я спілкуюся з командою дуже легко, просто з кожним партнером. Я не відчуваю якихось там вікових оцих вікової різниці. Мені це зараз вдається легко. Але це великий труд над собою. Щоб повернути мене там, наприклад, ну, скажімо, період до мережевого бізнесу, це не так давно. Я свій перший контракт заключила з мережевою компанією, це був 2020 рік, 5 червня. Ось так от. Це було 5 червня, рівно 5 років. От візьмемо мене 5 років тому, не будемо 10, там більше. 5 років тому. Я працювала в лікарні. І тут в мене в житті з'являється мережева компанія. Чоловік у мене приніс в сім'ю мережеву компанію. І тут він каже, в нас тут будуть зум-зустрічі, в нас тут будуть там созвони. Я кажу, тільки мене не вмішуй. Мені некомфортно. От я та людина, яка, наприклад, от я кажу про себе 5 років тому. Я та людина, яка ніколи не заговорить першою до людей. Я та людина, яка соромиться сказати щось про себе. Я та людина, яка говорила дуже тихо. Дуже там, ну, розумієш, там, я себе відчувала якось, ну, дуже дискомфортно. І мене дуже дивували ті люди, які були душою компанії. От, розумієш, от вони приходили і такі, там все, а ти хто, а що ти тут, а чим ти займаєшся? І от коли зі мною так говорили, то да, я буду відповідати, розумієш, на запитання. І тут в моєму житті, в такому комфортному, я жила в собі в своєму коконі, у мене собі була там своя кількість людей, з якими я спілкувалася. От я навіть от соромилась, щоб ти розуміла, коли я ходила там в магазин, там, ну, зараз уже магазинів багато, тоді ми там ще там на ринки ходили, скуплялися. Я соромилася спитати ціну, скільки коштує. Бо я думала, що якщо ти вже питаєш, скільки коштує, то я вже зобов'язана і купувати. А не дай Господь, щоб щось взяти, там поміряти на себе, то мені вже було некомфортно йти від цього продавця, бо я ж тут, розумієш, тут вже ж поміряла, людина напряглася. Тут мені, от розумієш, я така все, щоб нікому ж не такі якісь, не створювати якісь умови, розумієш, щоб всім бути комфортно і зручно. І тут в моє таке спокійне, рівномірне життя, де є в мене робота, де є той колектив, з ким я спілкуюся і так далі, вривається мережевий бізнес. Вриваються тренінги, особистісне зростання і так далі. Чоловік в мене, а от якраз в мене чоловік – це ця душа компанії. Коли мене бере за руку, пішли, ось тут, ось дивися, я тебе з цим познайомлю, я тебе тут познайомлю. Він мене з собою, а я там така сижу, там збоку тихесенько, ну, така, щоб мене ніхто не трогав. Ну і мережевий бізнес – це, виявляється, команда. Відбуваються якісь созвони, там в зум-кімнатах. Відбуваються якісь зустрічі, виявляється, там є лідери, і там такі поважні люди. От якраз там Валентина Гавриш, до речі, була якраз лідером цій команді. От, ну, і я, знаєш, спостерігала зі сторони. Я кажу, так, Андрюш, ти мене тільки собі не вмішуй, будь ласка, ти собі на своїх зустрічах сиди, а я тут буду не при ділах. Все. Я собі там щось на кухні роблю, займаюся. Я любила в'язати, там щось там, зрозумієш, ти така собі. Да, я така людина. Так от, чергова якась зустріч. Вони там зустрічалися, пам'ятаю. Я навіть пам'ятаю, цей день був вівторок. От розумієш, наскільки це для мене був такий переломний момент, психологічна в мене травма. От, вівторок. Чоловік у мене летить з роботи, каже, слухай, я зараз в дорозі, там зараз о 8 годині зустріч буде, я тебе дуже прошу, зайди з мого аккаунту на цю зустріч. Я тебе дуже прошу. Просто сиди, що ти там з'явилася, от ти вже є на тій зустрічі, а я ось 10 хвилиночок, і я вже буду там, буду на місці, і я вже там далі включуся і так далі. А я кажу, а якщо мені скажуть включити мікрофон,
камеру, та не включай. Ну він же знає, яка я, розумієш? Ну він же знає, що я перелякана. Ну я тобі серйозно кажу. Я казала, як колюча, я як їжак така була. Ти що, не дай, я зараз кажу, я аж згадала, от в мене відчуття таке, я згадала, як це було, мені дуже некомфортно було. Вони всі російською мовою говорять, а в мене російська мова дуже ламана. Мені це було дуже незручно. Ну так от, я кажу, Андрюша, будь ласка, я не буду цього робити. Він, я тебе прошу. Ну, ладно. Чоловікові відмовити не можу, заходжу я, і тут Валентина Гавриш така, о, Андрей зайшов к нам на ефір, Андрей, включайся. Бог ти мой, ти бачила мої перелякані очі, мене руки, ноги затрусилися, я зайшла на той ефір, а тут Андрій зайшов. А вони ж там уже там якийсь процес, уже ж ефіру йшло, про щось вони говорили, ну там якось, мабуть, про результати, які результати на сьогодні, скільки зустрічей провели, там, ну розумієш, тобто якісь такі, всередині в команді якісь були важливі розмови. Я ж не Андрій, і я сказала, мене тут не зачіпати. А в Zoom є така функція, розумієш, якщо в нас тут от гості сидять, тут зараз мікрофони виключені і так далі, то в Zoom є така функція там. Той, хто створив цю Zoom-кімнату, він має змогу включити міні-мікрофон. І Валентина там пише, Валентина відкриває вам мікрофон, а я його беру, відключаю. Тут знову, Андрей, включайся, давай, включайся, що там у тебе? А в мене руки, ноги трусяться, мене отакого, знаєш, оцей телефон в руках, господи, мене щось тут просять, а що включайся, що тут говорити, розумієш? Андрій, включайся, ми тебе не слышимо, і вона включає мені той мікрофон, а я його беру і виключаю, думаю, Валя, що ти зі мною хочеш говорити? Не буду я з тобою балакати, я ж це сижу до того телефона. Знаєш, і думаю, господи, зараз ще не дай Господь, камера включиться, мікрофон включиться, а що мені робити? А я не знаю, що казати. От розумієш, отака я була. Якщо ти зараз в це не віриш, я правда такою була. І тут це було, знаєш, Андрюша в дорозі. Я така, боже, Андрюша, оце ж ти, падлюка, мене заставив оце заходити в ці ефіри. Оце мені так страшно, мені так лячно. Ну, думаю, ладно, я зараз переламаю себе. І така Валентина ж чергове. Слухай, ну там купа різних людей, а вона ж до цього, думаю, Андрія прицепилася. І вона ж знову, Андрій, включайся, ми тебе не слышимо. Ну, якби коректно, нормально. Це я просто така, знаєш, для мене це все було так страшно виглядало. І я потім така включила мікрофон, така, це не Андрій, це Маріна, він зараз буде через кілька хвилин. І відключилася бігом. І це я зробила такий перший крок, от якось, знаєш, в свій страх. І тут відкриваються двері, забігає Андрюша, і я кидаю в нього тим телефоном, кажу, кажу, я тобі казала, що ніяких сект у мене в хаті не було. Сам розбирайся з своїми сектантами і так далі. Кажу, більше жодної зустрічі. Я кажу, з твого аккаунту заходити не буду, бо кажу, я тільки зайшла, мені почали, Андрій, включайся. І я кинула в нього тим телефоном, він потім включився, тобто там була вже далі розмова. От оце була робота над собою. Над собою треба було працювати в першу чергу. З людьми не страшно працювати, з людьми легко розмовляти, розумієш? От взагалі легко. З будь-ким, з чоловіками, жінками. У мене в команді так само є чоловіки і жінки. У мене в команді є люди різного віку. У мене в команді є люди різними, які займалися абсолютно різними справами. Є традиційний бізнес, є звичайна там робота, є пенсіонери. У мене різні люди в команді. І мені дуже легко з усіма спілкуватися. Тільки через те, що я подолала цей страх. От і все. Ось так от. Дякую. Справді, ти повернула так, що, правда, сама ваша робота – це робота над собою, це мови нема. А люди до нас, правда, приходять дуже класні. Можу сказати з досвіду, скільки я не знайомлюся з людьми, з нашої команди, з паралельних гілок. Люди просто безподобні, люди щирі, відкриті. І правда, компанія Лівбуд з такою назвою об'єднує саме таких класних людей. І знаєш, коли я прийшла у Лівбуд, ти мені виглядала реально сніжна королева. Знаєш, десь там на вершині, і десь там така недоступна, і в тому такому, знаєш, у мене така уява така бурна. І я от коли слухала тебе, я думаю собі, людина, статус золото, стільки в неї команди, як вона класно все подає, інформацію. Ну, це просто, десь там на п'єдесталі сидить, на Олімпі, так, і щоб добратися туди, це просто нереально. І ти знаєш, яке було моє
здивування, коли ми з тобою познайомилися, і ти виявилася людиною, живою жінкою, з теплим ставленням, з співчуттям, розумінням, з відкритою душею, яка давала рекомендації, як своїй коліжанці одразу. І ти знаєш, і я просто зрозуміла, коли ми з тобою познайомилися, ми не бачилися наживо, дасть Бог, побачимося. Але, правда, спілкування перейшло в співпрацю, і я тобі дякую за твоє ставлення до людей. Я тобі дякую за твоє ставлення саме таке до своєї команди. Ставлення не як начальника, не як керівника, не як директора, а ставлення як наставника. Наставника, який чітко розуміє, що від успіху команди залежить твій власний успіх. Що від того, що ти навчиш заробляти свою команду, в тебе буде успіх фінансовий. Від того, як твої люди тебе продублюють, від того ти будеш успішна, ти так само, в першу чергу. І правда, воно працює, і ти знаєш, коли я оце почала помічати, коли я просто от дивилася, спостерігала, і я просто набиралася досвіду і від тебе, і від своєї безпосередньої наставниці Оленочки Юрик, і від наших лідерів, від наших партнерів, які тут величезні досягнення мають. І, знаєш, мало-помало склався оцей пазл, який вималював мені от просто всю картину, ту перспективну ціль, до якої ми усі йдемо. Ти знаєш, я готувалася до ефіру, я виписувала собі різні такі думки мудрих людей, так, я думала над цим. І, ти знаєш, справжнє багатство народжується не у гаманці, а у мисленні. Це, про що ти говориш, те, про що ти ділишся. В тому, як ти дивишся на можливості, як ти приймаєш рішення і вибираєш шлях. І все більше і більше людей, і ми говоримо зараз про партнерство у компанії Лівбуд, обирає джерело доходу, який дає свободу, а не забирає її. От в нас якраз такий бізнес, який дає свободу. Ми не маємо примусівки, ми не маємо ти мусиш, ми не маємо ти зобов'язаний, ми не маємо ти повинен. У нас є я хочу. І вже з того, що я хочу, випливає все те, що ми робимо. Особливо це стосується тих людей, який свій час пройшов, хто свій час прийшов в мережевий бізнес, іноді шахрайство, іноді невдалі спроби побудови бізнесу. І так, ми знаємо обіцянки такі, які не здійснені в тих напрямках, ну і такий ентузіазм, який дуже швидко гаситься, бо ми не бачимо результату. Я була також там, серед тих людей, і не знайшла результату, і вирішила в свій час, що хочу по-іншому. Я, як і ти, зараз працюю у напрямку здоров'я. І використовуємо ми обидві оцю модель. Саме про цю модель, її особливості, бізнесову модель, я би хотіла, щоб ти розказала. Ось ту унікальність, ось цю родзинку, ось те, що відрізняє нас від мільйонів інших пропозицій. Ось щось таке унікальне, цікаве, те, що тримає тебе і мене, те, що тримає тут уже 2 мільйони учасників. Поділися, будь ласка, як ти бачиш цю ситуацію? Знаєш, я буду говорити, мабуть, такі вже фрази, які знають всі, які вже просто ми ж багато працюємо, у нас система працює, ефіри працюють, стратегії, маркетинг, зустрічі, презентації. І інколи ми, буває, чуємо цю всю інформацію, вона вже нас просто так на пасиві. Ми навіть її вже не сприймаємо. Але якщо говорити про унікальність, і чому саме в Лівгуд і чому сьогодні тут варто бути? Ну, по-перше, тому що це дійсно вигідна бізнес-модель. По-перше, тут у виграші будуть всі. Хто полюбить цей бізнес, хто зможе отримати результат, і його зможуть отримати, хто буде діяти, він заробить. Він зможе досягнути хтось додаткового доходу. Ну, реально тут можна прийти до рівня фінансової незалежності. Треба попрацювати, але воно того варте. Хто прийде сюди на продукт, він однозначно буде в виграші, і я кажу через власний досвід.
Я не хочу розповідати, що тут супер-пупер продукт, єдинороги, пильця, волшебство, магія і так далі. Ні, це чисто власний досвід, я бачу результат, мені не треба нікому нічого нав'язувати, все. Тут однозначно виграш. Перевага Livgood в порівнянні з іншими. У нас немає стартових пакетів. Для мене, як для людини, яка купувала стартовий пакет за $1000, це реально перевага, розумієш? Я точно знаю. І хто б мені там що не казав, що там в Coral Club безкоштовна реєстрація, та поки ви не купите продукцію, ви там нічого заробляти не будете. Інші компанії, там, наприклад, також. В нас безкоштовна реєстрація, та поки ви не будете купувати, продавати, ви нічого не заробите. Це правда. По суті, в Livgood так само є безкоштовна реєстрація, ну вона не дає вам змогу заробляти. Якщо ми говоримо про Livgood як про бізнес, то у нас найнижчий стартовий поріг. В порівнянні з іншими мережевими компаніями, в порівнянні з традиційним бізнесом. Спробуйте сьогодні відкрити традиційний бізнес. Скільки вам треба заплатити? Скільки вам треба платити щомісяця? Податків. Я не кажу, що тут не треба податки. Я людина, яка законопослушна, якщо людина отримує прибуток, вона повинна платити податки. Не про те йде мова. Мова йде про те, які у вас щомісячні виплати на оренду приміщення, на світло, на зарплатні там, і так далі. В залежності від того, який у вас традиційний бізнес, у вас є щомісячні виплати. В компанії Livgood вони $10. Реєстрація 40 плюс там $10 абонплата або $100 на рік. Заплатили з вашим бізнесом впродовж року, все в порядку. $100 на рік. У мене колись батьки в минулому мали свій такий невеличкий магазинчик в селі. І витрати неймовірні на той магазинчик. Так, вони там стояв на їхній землі, там вони самі зробили той магазинчик, але щомісяця, щоб щось заробити туди, як ото в Простоквашино, нам нужно купити щось ненужне, щоб продати щось ненужне, розумієш? І от тебе безкінечний процес вкладання коштів, і ти все більше вкладаєш, ти звідти просто витягнути кошти не можеш. Тому $10 в місяць – це перевага, або $100 в рік – це перевага. Тобто стартового пакету немає, абонплата в місяць просто мінімальна, смішна. Пояснювати, що таке $10, що ми щомісяця витрачаємо на дурню різну більше. Ну, я думаю, що всі дорослі люди, вони вміють аналізувати своє життя. Я так само можу робити необдумані покупки. У мене є в шкафу речі, які я ще жодного разу не носила, не вдягала, які з дуру були чомусь куплені. І я навіть не знаю, коли трапиться та нагода, щоб я їх вдягнула, розумієш? Або купуються якісь продукти, які потім десь вони викидаються, десь щось зіпсувалося і так далі. Ми ж там не тютілька в тютільку, там от це купили, це і з'їли, купили, з'їли. Ну, так само щось. Тобто в нас є щомісячні якісь безглузді розтрати, а це всього лише абонплата, яка може змінити життя. Тобто це перевага. Далі, в нас немає щомісячного товарообігу. Люди, які були в мережевому, вони це зрозуміють. Люди, які не були в мережевому, їм буде це важче зрозуміти, що це таке. Це коли ти зобов'язаний, тобто є такі умови компанії. Хочеш ти, не хочеш, треба тобі чи не треба. Ну, якщо ти хочеш бізнесу, якщо ти хочеш доходів, то ти повинен купити щомісяця продукцію компанії. Ну, по суті, компанія ж повинна кудись дівати цю продукцію. От вона її розповсюджує серед своїх дистриб'юторів. А далі, якщо ви хочете заробляти, то ви можете піти ще й продавати дорожче цю продукцію, та й будете собі мати різницю. Але ти щомісяця повинен купити. Ну і тут уже, знаєш, різні компанії, вони вже варіюють по-своєму, бо когось це $100, когось 50, когось 150, когось $600. А буває, знаєш, там команди прям заходять і такі, якщо хочеш нашу команду, то ти повинен, там, тут в нашій команді таке правило, на $300 щомісяця. Це для чого? Тому що лідер там придумав, що він хоче мати щомісяця таку суму, і він започаткував таке правило в команді, а люди, які внизу цієї команди, вони ж думають, що це ж так потрібно, розумієш, вони навіть до пуття маркетинг не розбирають. Ну, тобто ось такі моменти. У нас $10 щомісяця, все. Хочеш – купуєш, хочеш – не купуєш, хочеш – розвиваєш свій бізнес, хочеш – чекаєш пасивного доходу. До речі, пасивний дохід мені так само, я вважаю, що це перевага, хоча я 1000 разів кажу, не опирайтеся на нього як на основний вид доходу, ні.
Це, от візьміть до нього, віднесіться як за крайній вже вид доходу. Оцей пасивний дохід. Це як приємний бонус. От розумієш, я точно знаю, і я бачу з власного досвіду, і бачу з досвіду своєї команди, що приходять люди, які розуміють, куди вони приходять, які розуміють, що їм треба робити, і роблять. І рано чи пізно вони досягають свого результату. Тобто це беззупинний процес, все. Але будуть люди, які на певному етапі здадуться. Чи то на самому початковому етапі, вони такі 2 рази їм відмовили, 3-й раз їм стало некомфортно всередині, розумієш, бо коли нам відмовляють, ми ж себе якось відчуваємо так некомфортно, і наш організм починає нас захищати, наш мозок від цього неприємного відчуття нас захищає і каже, та воно тобі не треба. Та сиди, чекай свій пасивний дохід, або там ще щось. Ну, і вони на якомусь етапі зупиняються. Або на самому початковому, або на там середині, або взагалі вже, от якби вони ще зробили одну зустріч, от в них би точно був партнер, розумієш? Але вони здаються, вони, тобто, не йдуть з якихось причин. А є люди, які не можуть приділити цьому достатньо уваги. Тобто, ну, є різні причини. І ці партнери не мають результату в мережевій компанії. Тобто, вони нікого не запросили, в них немає результату. Так от, якщо це людина в мережевій компанії, в таких, яких була я, принаймні, ці люди ніколи в житті не будуть мати пасивного доходу. То все, вірмішель на вухах, макаронні вироби. В Лівгуд є така змога. І є підтвердження тому. Я, до речі, якось в чаті знімала кабінет, де в кабінеті немає жодного запрошеного партнера, тобто цей кабінет взагалі без рангу і жодного навіть безкоштовної реєстрації там немає. При тому всьому цей кабінет там заробляє там більше $10, там вже зібралася сума там близько $100 на кредитному гаманці, тобто ось так от поступово там щось. Є кабінети, які там 20, 30, $50, тобто реально люди, які не заробляють, вони тут мають, які нікого не запрошують, вони мають змогу заробляти. Але фішка в чому? Таких людей знайти складно, щоб вони проявилися. От, ну, мало хто зможе взяти на себе сміливість і включитися зараз в прямому ефірі і сказати, я нікого не запросив, але своїх $10 в місяць я маю. Або я нікого не запросив, а своїх $300 в місяць я маю. От якраз такі люди, вони мовчать, вони думають, ви там, щоб не говорили, но своїх $300 в місяць я маю. Я собі тут сижу, мовчу тихесенько, і мені цього вистачає, розумієш? Ось так от. І це також перевага, пасивний дохід. Ну, знову ж таки, не зациклюйтеся на ньому, не запрошуйте людей на цей пасивний дохід, тому що ви будете мати, скажімо так, неприємність, тому що до вас будуть більше претензій. А де мій пасивний дохід? А ти ж обіцяв, а я ж сижу такий чекаю. Просто та людина, яка розуміє, що їй треба запрошувати, і вона будує команду, вона цей пасивний дохід дуже швидко бачить, і тим більше там його партнери бачать. Тобто це все такий беззупинний процес. Тобто це також перевага. І ще є одна перевага. І ще одна, ну це вже така більш лідерська перевага. Ну, дивись, якщо говорити про продажі, у всіх компаніях є продажі, можна заробляти на продажах. Просто в одних компаніях це основний вид доходу, там ти купуєш, продаєш, заробляєш, розумієш. А от в нас от є такі види доходу. Тобто можна продавати, можна не продавати, це твоє право. Але є одна от перевага, це лідерський ось цей бонус. Я була в мережевій компанії, де цей бонус лідерський, я кажу про діамантовий пул, платили 1 раз на квартал. Тобто ти раз на 3 місяці можеш його отримати. Можеш, ключове слово. Якщо ти діамант і якщо ти 3 його підтвердив. Якщо у тебе хоча б 1 раз воно злетіло, ще на початку місяця, ну там, наприклад, 1-й місяць, або 2-й, або 3-й, або, ну, розумієш, хоча б 1 раз, ти вже його не отримаєш. І таких компаній дуже-дуже багато. От буває люди, коли їм там не вистачає, вони роблять надзусилля, щоб отримувати цей лідерський бонус. Ну, в когось там директор якогось там рівня, в когось там сапфір, в когось там рубін, хто як хоче, так там тигр з зіркою в лобі, знаєш, там різні назви. Але суть одна, що такий бонус платять раз на квартал, або раз на півроку, або раз на рік. Якщо ти підтверджуєш впродовж цього часу свій статус. Перевага Лівгуд в тому, що тут по факту, щомісяця ти отримуєш цю премію. Тобто ти закрив лідерський статус діаманту,
діамант, ти отримав. Всі діаманти прирівнюються фактично до співвласників, тому що всі діаманти отримують відсоток від товарообігу компанії. Чи це буде $2 в місяць, чи це буде 2 мільйони, чи це 222 мільйони. Це буде відсоток від товарообігу компанії. Все. Оце реальна перевага. Тобою не хитрують, не кажуть, що ти закрий діамант 3 підряд. Розумієш? По факту закрив – отримав. Не закрив – ну, вибач. Значить, цього разу ти не отримуєш. От і все. Все справедливо. Ну, ось це такі, знаєш, для мене, якщо говорити саме про бізнес, про переваги бізнесу, для мене це ключові моменти, які мене зацікавили і які мене тут тримають. Мені це подобається. І я це транслюю в свою команду. Ось так от. Дякую тобі. Іноді, знаєш, от треба от просто по полочках розкласти, щоб от тобі в голові оце склалася така, ну, твоя особиста думка, твоє особисте бачення. Скажи мені, як ти мотивуєш своїх партнерів? Ти ж розумієш, що процес дублікації – це те, що ти навчила інших людей, люди пішли, навчили інших людей, ті заробляють, вчать тих заробляти. Від того залежить твій успіх. Все просто. Як ти мотивуєш людей? Тому що ми, ну, будемо говорити так, як є. Ну, не знаю, як у тебе в команді. В мене в команді дівчата, є хлопці, але вони такі, чомусь хлопці у нас повільно дозрівають. Надіюся, що коли дозрінуть, то тоді вже буде оце безкінечний потік роботи, змін, росту команд. Але поки що мої люди дозрівають. Я маю на увазі чоловіки. Дівчата, вони більш активні, більш такі, от вони спішать жити. Бо їм нема часу там розхитуватися, так? Роблять помилки, але йдуть, щось роблять, намагаються. Мої люди. Скажи мені, як ти, що хотіла сказати, дівчата, переважна більшість, так? І ми, дівчата, ми схильні іноді, ну, от, не складається у нас настрій, ми хочемо поплакати, іноді ми себе хочемо пошкодувати, а іноді в нас погода не так, сонечко не з того боку зійшло, не світить, іноді ми, десь нігтик в нас зламався, ми розстроїлися, десь щось там сталося в нас в житті, хтось там сказав, підняв тон голосу, і ми вже от думаємо, що все плохо, все пропало. Тобто ми дівчата, які циклічно живемо, і іноді в нас бувають такі перепади, ми люди емоційні. Як ти мотивуєш своїх партнерів? Мені це потрібно практичні якісь рекомендації, тому що я працюю з людьми. Для хлопців, для дівчат, чи ти не ділиш по таких категоріях? Тому що іноді мені здається, що люди от саме по таких категоріях відрізняються. Скажи. Я не ділю свою команду взагалі ні на які категорії. У мене є в цілому одне ціле – це команда. От в цілому. У мене не ділиться команда ні за статтю, абсолютно ні за рангами. Тобто в мене немає, що це там бронза, а це взагалі там без статусу, а це срібло. А ось тут це вже людина, там вже майже в мене золото. Ні, в мене цього немає. Для мене поняття, в мене реально всі рівні, всі одне ціле, і це команда. Кожна людина в цій команді, чи вона без статусу, чи вона з статусом, вона має величезне значення. Величезне. Тотальне величезне значення. Це факт. Далі, що хочу сказати? Щодо мотивації. Ну, слово мотивую, точніше, слово сполучення, як я мотивую команду, от знову ж таки, це для мене не близьке. Тому що я не мотивую команду. Я за те, щоб в нас були партнерські відносини, дружні відносини, такі з людськими цінностями. Я можу підтримувати команду, я можу показувати власний приклад. От якраз я показую власний приклад системності щодня, беззупинно. Я тут, я в бізнесі, я з командою, я на зв'язку, розумієш? Тобто я підтримую. Чому я не мотивую команду? Чому я не кажу, я в тебе вірю, давай, ти зможеш. Ти ж знаєш, я ж цього не роблю. Ну, якщо я зараз буду це говорити, це буде далеко неправда, бо я цього не роблю. Я просто показую, що я тут, і я з кожним. Я кажу, що Лівгуд – це та компанія, в яку я прийшла надовго, і я готова кожному допомогти. Бо я в ній побачила сенси, я побачила в ній цінності. І я хочу, щоб кожен отримав результат. Але
Поняття мотивації для мене – це поняття, яке повинно бути внутрішньо в кожного самостійне. І все. Розумієш, мене ніхто не мотивує. І я можу мотивувати себе сама. Тому що зовнішня мотивація для мене не діє. Я та людина, якщо мене почати мотивувати, я буду робити навпаки. Я така людина. От я серйозно. Для мене це якесь, знаєш, як підлабузництво. Для мене це не справжнє. Якщо мені там зараз сказати, ну ти ж така молодець, ну ти ж така, ну давай там уже ж, давай, ставай діамантом. Розумієш, я тілець по знаку зодіака. Я точно знаю, що мені треба робити, яка я знаю собі ціну, ну знаєш, якесь таке внутрішнє. І мотивація тільки внутрішня. Для мене мотивація. Я колись прочитала класну книжку, зараз я тобі скажу. Називається вона «Міняю жир на силу волі». Якщо захочете, я кину, в мене є вона в електронному вигляді. От там є класна така історія розказана. Хто така мотивована людина? Хто така мотивована людина? От мотивована людина – це та, не яку зовні мотивували, та, яка внутрішньо мотивована, в якої є внутрішнє величезне бажання. От внутрішнє. От уявіть собі людину, яка дуже хоче пісять, яка хоче в туалет. І от уявіть собі, щоб ця людина впісялася, бо вона сьогодні була без настрою. В неї сьогодні не було бажання встати і сходити в туалет. Розумієте, бо вона була в центрі міста, вона зайшла в кав'ярню, а їй відмовили. Повірте, людина, яка хоче в туалет, це наймотивована людина в світі. Вона знайде, куди сходить, де сходить, і вона це зробить в правильний час, в належному місці. Повірте, навіть якщо вона буде стояти на центральній площаді будь-якого міста. От розумієш? І як би я збоку людині, яка хоче в туалет, не казала, ти зможеш, я в тебе вірю. Повірте, ця людина й сама знає, що їй треба робити, розумієш? От це для мене мотивація. І тому, можливо, я до цього ось так от відношуся. Тут, можливо, таке питання, як я працюю з командою. От я працюю з командою, я з ними поруч, але я не нав'язуюся тим людям, кому я не потрібна. От це точно. Я не буду зв'язуватися з тими людьми, яким уже, можливо, лівгуд не потрібен, або команда не потрібна. Можливо, вони собі просто відійшли від справ, натиснули на паузу, вони тут на пасиві, це їхнє право. Це, можливо, моя така життєва позиція. І я з тими, кому я треба. В будь-який час мене можна знайти. Точно всі знають, є командний чат. В будь-який час можна написати як в командний чат, можна написати особисто мені. Приходити треба на зустрічі, де я приділяю команді достатньо уваги. Я можу відповідати на всі запитання. У мене в командному чаті немає обмежень, що ми тільки 1 годиночку з вами зустрічаємося і все там, наприклад, з 20:30 до 21:30. Ні, ми можемо сидіти і до 10 години вечора. Якщо є питання, то ми спілкуємося і говоримо до кінця, тому що це період, який я виділяю для команди. І, відповідно, обов'язково показувати власний приклад, обов'язково транслювати добро, любов, повагу. У мене немає, знаєш, такого, що, це ще нікого не підключила, хоче зі мною зв'язатися. Не заробила вона, щоб там зі мною зв'язуватися. Знаєш, у мене такого немає. Як це так? Я колись чула такий принцип в одній з паралельних гілок, коли казали, ця людина зайшла на 3 місця, то я їй буду приділяти увагу. А ця зайшла на 7 місць, то з цією я буду прямо дуже дружити. А ця на 1 місце зайшла, хай посидить в черзі, коли я до неї там доберусь. Я коли почула такий принцип, я для себе прийняла, я його прийняла, окей, це у вас в команді. Боже упасі, щоб у мене отак я ділила людей. Не по кількості місць, не за рангом, не за статтю, не за віком, не за, є різні люди там щодо можливостей, допустим, ще скритний, оце ще більше боїться, а ця вже така активна, тут лідер. Я ж так само колись була перелякана, розумієш? І якби мене тоді так само ділили на категорії, мені б це було дуже образливо.
Я живу по принципу відносся до людей так, як ти би хотів, щоб до тебе відносились. Цей принцип завжди мені з дитинства мої батьки прививали, і от яке б не було питання. Буває, знаєш, такі безглузні задають там питання, ну, елементарні. Я просто ставлю себе на місце. Ну, якщо людина задає це запитання, значить реально їй треба на нього відповідь. Ну, це для мене безглузде, а для неї це важливо. Значить, якби я з таким важливим запитанням звернулася до людини і її там, вибач, мене послали, мені би було б образливо, правильно? Ну, мене б послали, мені було б образливо. Тоді я ніколи в житті не дозволяю собі так вести. Тобто, якщо це таке, бо мені буває часто задають, Боже, де в тебе скільки терпіння на нас усіх? Оце, до речі, найчастіше запитання, а в мене... Ну, терпіння, я кажу, мені хватить на всіх вистачить. Я це знаю точно. І це не якісь там слова, які кажу, щоб вам всім було приємно. Ні, це мій принцип. Я відношуся до людей так, як би я хотіла, щоб відносилися до мене. Тобто безглузде, не безглузде запитання. Якщо людина задає, їй це важливо. Все. Значить, мені треба їй в цьому допомогти. Ось такі моменти, і щодо мотивації. Просто бути собою, співпрацювати з командою. Знову ж таки, мені здається, найбільша мотивація для моєї команди, ну, я думаю, ти зараз скажеш, чи це правда, чи ні, те, що я тут залишаюся в Лівгуд. Що я не переключилася на різні інші проекти. Я не скажу, що в мене немає проєктів додаткових. Це буде неправда. Я вам казала, правда, вона одна, і кажіть завжди так, як є. В мене є інші ще проєкти, в яких я заробляю. Но я тут зі своєю командою. В своїх соціальних мережах я транслюю Лівгуд. Я ще не протранслювала жодний інший додатковий проєкт. Тому що там собі пасивно, там собі хай капає. Воно не заважає. І от саме оцим прикладом постійності, системності, підтримки, ось мені здається, це найбільша мотивація для команди і приклад для наслідування. Ти права на 200%. Ти знаєш, ти розказуєш, і я думаю, це правда так, і я це побачила на одній з наших зустрічей командних. Ти знаєш, піднімалися важливі теми, так, багато партнерів відгукувалися, і одна з партнерів просто, мабуть, почала ділитися от наболівшим, так? Я також себе вважала до цього часу людиною доволі емпатичною, бо в тому, я працюю в такій сфері, так, я працювала раніше в такій сфері, старі люди, які от своїми болями, своїми такими фантазіями, іноді такими тараканами в голові. І ти знаєш, я на початку десь хвилин 10 я слухала це все. Потім в мене починалася хвиля такого внутрішнього возмущення, такого, думаю, ну, я розумію все, але це є час командний. Тобто ми тут працюємо, і, можливо, хтось інший хоче сказати, ми обговорюємо серйозні речі. Там тоді було, я пам'ятаю, бот тільки починався, і це було, треба було якусь таку інформацію для дієву. А людина, вона просто хотіла поділитися своїм баченням. І ти знаєш, то було довго, то тривало довго. Я пішла у душ, я вернулася з душу, і ще вона ділилася з тим, і я думаю, просто у мене слів не було, розумієш? І в мене вже привелася рука, щоб просто задати тобі, перебити ту людину і задати тобі питання, яке мене особисто цікавило. Але, дякувати Богу, в мене вистачило якоїсь толерантності, терпіння, дочекатися. І, можливо, ти пам'ятаєш, я написала тобі приватне повідомлення, тебе ангельське терпіння. В тому, після того. І ти знаєш, потім я проаналізувала цей ефір, потім я подумала і подивилася, і я побачила, що, правда, власний приклад – це найбільша мотивація, власний приклад ставлення до людей, до різних людей, з різними характерами, з різними потребами, з різними такими елементарними, як на наш погляд, запитаннями, з такими, людина ділиться, на твою думку, взагалі, якимись такими незначущими для тебе речами, але для людини це мега важливо. І правда, от цей ефір став для мене, ця зустріч командна стала для мене таким дуже важливим уроком. Я тобі дякую за те, що ти вислухала до кінця цю людину, за те, що ти слухала її.
Тобто не лише дала їй виговоритися, що ти її слухала, і ти зворотню реакцію їй дала, і відгук на те, що вона сказала. І це було настільки тепло, настільки толерантно, наскільки отак дружелюбно. Ну, зовсім ти нічого не показала, щоб воно тебе стомило. Ну там буквально монолог був на хвилин 25, як мінімум. І я просто думаю, ну, правда, лідер ти за правом, тобто ти показуєш своїм прикладом лідерство. Не просто носиш погони і корону, а ти працюєш з командою. Я тобі дякую за мій особистий такий досвід. Я від тебе вчуся. Ти знаєш, я тут повинна прокоментувати. Повинна, да. Я пам'ятаю цю історію. І я дуже рада, що ти зробила для себе урок, тому що от сам формат нашої командної зустрічі, яку ми проводимо, він не схожий ні на жодну зустріч. Ми не проводимо презентації, а ми говоримо в сімейному родинному колі. Знаєш, як коли збираються подружки за бокалом шампанського, там, хтось коньячок любить, хтось іще там, сидимо, да, з подружками. І коли ми питаємо, як справи, то ми не можемо сидіти в якомусь такому офіційно-діловому форматі. Ми говоримо тепло один про одного, та розповідає там проблеми в сім'ї, а та навпаки там хвалиться своєю дитиною. Ми ж не перебиваємо на півслові. Людина ділиться тим, що наболіла, тому що ми збираємося в такому форматі. Це формат такої зустрічі. Розумієш, коли я там, наприклад, подружці зателефоную по конкретно якійсь справі, там, наприклад, а вона мені починає розповідати про свої проблеми, це інше. Але це такий формат зустрічі. От рівно так само, коли я створювався саме формат командної зустрічі, для мене було дуже важливо, щоб це було тепле сімейне коло друзів. І якраз отут треба говорити про наболіле. І якщо це затягнулося на якийсь певний час, значить, ну от уяви, як, наскільки це в людини, воно там кипить. І для того ми збираємося. Тому я завжди кажу, хто не може досидіти до кінця, кому там не цікаво, він в будь-який час може вийти, він потім може подивитися на швидкості Х2 і подивитися, про що там далі йшла мова, розумієш? Але це важливо. Ось такі зустрічі дуже-дуже для мене важливі. І знову ж таки, як ти кажеш, ти дала зворотній зв'язок. От це для кожного рекомендація. Не просто слухати, і прослухати, а реально, коли людина з тобою говорить, вона несе якусь інформацію. Треба поглинути в цю розмову. Коли я розмовляю з тобою, я розмовляю з тобою. Розумієш, я не повинна там десь відключити камеру, там десь розвернутися, ти собі поговорила, а потім я включаюсь і не знаю, про що тут йшла мова. Я чую. І коли людина говорить про те, що їй важливо, і вона ж, відповідно, це говорить для того, щоб я дала зворотній зв'язок, реакцію, розумієш? Тому ось такі моменти, так, вони дуже-дуже важливі. І для мене це цінно. От саме, що на наших командних зустрічах люди можуть дозволити собі включити мікрофон і сказати все, що вони думають. От це цінно. Знаєш, я тобі завжди скажу, в мене на командних зустрічах тут поряд біля мене сидить завжди чоловік. Дуже рідко, коли його немає, ну, якщо він там зайнятий, а завжди він сидить. І потім, коли я відключаю, така класна зустріч була, от класна. От я таке, от в мене таке задоволення, відчуття виконаної класної роботи, коли я бачу, кажу, блін, яка в мене класна команда, які в мене класні люди. І таке, ну все, знаєш, от прям відчуття повного задоволення. От кожного разу. І я до цього я про це мріяла, і я дуже рада, що в мене так і відбувається. І я кожному бажаю це перенести в свої команди. Ось так. А я дуже рада, що я в твоїй команді, і що я можу просто бути учасником цього, бути в тій атмосфері, відчувати це і навчатися від тебе. Я, правда, рада за такі можливості, які ти даєш. Знаєш, ще я хотіла тобі сказати про, ти багато працюєш, ти даєш багато інформації команді, ти даєш реально практичні поради, як бути успішним. Не можу не згадати про твої тренінги, які ти проводиш, і переслуховую їх, передивляюся їх. І ти знаєш, ти сказала просто правду. Найбільша праця – це над собою. І в мене є свої якісь такі штуки, які мене тормозять в моєму розвитку. В мене є якась така, потім тобі скажу в приватних розмовах, от те, що от мене не дозволяє
наприклад, піти у соцмережі і відкрито про це говорити, так? Я залежна ще від думки інших людей, мені хочеться, щоб всі про мене думали добре, і щоб всі мене так розуміли, так як я цей бізнес розумію. І десь ще я от так, я розумію, що ніхто не думає, як ти кажеш, про мене, лише моє найближче оточення. Тобто люди, вони по своїй суті егоїсти і думають лише про себе, найбільше про своїх домашніх, так? А все інше це просто маячня, що там хтось про нас думає. Ні. Але все ж таки, я борюся з собою, я дещо змінюю, і знаєш, коли хтось каже, мені нема що сказати людям, так? Я не знаю, що говорити, в мене є що сказати людям, але я не готова до їхньої реакції на почути, тому що, правда, навіть з такою доброю інформацією, з таким добром до людей, іноді можна почути скільки таких відгуків негативних, що ти собі навіть можеш не придумати, що ті люди можуть подумати про твою роботу в інтернеті, про це все. Скажи, будь ласка, як ти справляєшся з негативом, який виливається на тебе? Чи, можливо, він вже не виливається? Можливо, от ти маєш якийсь такий рецепт, який може застосувати кожен, щоб просто оця робота з людьми, які з тобою не знайомі, так, вона була у задоволенні також. Порадь щось для людей, які стартують в інтернеті. Я знаю, що у нас багато наших партнерів, так, з паралельних гілок, твоя команда, дівчатка, вони виходять в інтернет, виходять у Фейсбук, вони діляться результатом по продукту, вони діляться по бізнесу, вони діляться про те, до речі, мені так цікаво спостерігати з нашими партнерами, і вони міняються. Просто міняються на очах. З таких дівчаток таких несміливих, вони встають, реально перетворюються на впевнених партнерів, які мають експертність, які будують бізнес, які впевнено до цього йдуть. Мабуть, вони дізналися щось, якийсь секрет. Що ти можеш порекомендувати людям, які стартують в роботі в інтернеті? Як одіти оцю шкіру носорога, щоб просто ці стріли, вони не мали сили, щоб вони не збивали з пантелику, щоб вони, твій внутрішній настрой, вони не досягали глибини. Маєш якісь рекомендації? Дай, будь ласка. Я хочу тобі задати питання. Що страшного станеться від того, що ти почнеш вести публічний спосіб життя і почнеш вести свої соціальні мережі? Дивися, страшного, ти розумієш, от я тобі розкажу ситуацію правдиво, як вона є. Коли я починаю виставляти якісь там зустрічі, знайомства чи свої публікації, не свої ефіри в соціальній мережі, буквально вчора у мене була телефонна розмова з моєю найкращою коліжанкою, моєю дворідною сестрою. І їй хтось запитав, а тому комусь хтось кинув моє відео, яке було, мабуть, місяців 2 чи 3 тому. І от вона, розумієш, коли самі близькі люди, коли саме близьке оточення, вони тобі говорять, скажімо так, м'яко, чим ти займаєшся взагалі по житті? Ти ж на основній роботі. Що тобі бракує? Ти маєш отакий достаток, ти маєш дбати про дітей, про їхнє навчання. Що ти тут робиш? Ти розумієш, що тебе бачить твоє місто? Ти розумієш, що вони говорять, що їй нема чим зайнятися за кордоном, і вона не має що робити, і вона займається, сказати так, тріпається в інтернеті. Скажу так, як є, вибачте за те, бо я схильна змягчити, я не знала, як по-іншому сказати. Ти боїшся, що тебе засуджують другі люди. Тобі соромно. Да? Мені не соромно. Я знаю, що я не роблю нічого поганого. Я навпаки рекомендую класний продукт, класний бізнес, класні перспективи. Але ти знаєш, коли тебе не чують... В чому проблема? Чому? Ти залежна від думки інших людей. Правильно? Ти залежна. Чому? От скажи, що тут страшного? Вони подумали так. Ти залежна від думки чужих людей, чи ти залежна від думки чоловіка і дітей? От від чиєї думки ти залежна? Ти знаєш, я би не хотіла від думки нічиєї бути залежною, але мені це неприємно, коли чоловік мені пише чи дзвонить і каже,
чим ти знову у тій Німеччині займаєшся? От чим ти знову займаєшся, що мої знайомі мені про це говорять. Це І треба... мені неохота оправдовуватися, я не хочу. Розумієш? Я не хочу оправдовуватися, тому що це не те, куди я хочу витрачати свою енергію. Дивись. Тобі класно, тобі пощастило, в тебе підтримка твоїх домашніх, але не завжди всіх так є. Я розумію, про що ти кажеш, це прям таки, нам треба з тобою окремо попрацювати над цим. Я тобі серйозно кажу. Тобі треба попрацювати з своїм чоловіком, з відносинами з чоловіком своїм, розумієш? Тому що десь щось є, якась недомовленість. Якщо він так, чим ти тут займаєшся, в тебе є своя основна робота, значить тобі треба з ним просто поговорити довірливо. Щоб він прийняв твою позицію, що так, я цим займаюсь і я цим буду. Знаєш, мені було так само дуже тяжка розмова, от ти кажеш, тобі легко, та й чоловік тебе підтримує. А мені було тяжко, тому що мої батьки цього не сприймали. От розумієш? Їм було ніяково, тому що мій тато пропрацював на великому підприємстві. Він там поважна людина, він являється спеціалістом, він реально являється там в своїй сфері експертом. Він навіть коли вийшов вже на пенсію, він не працював, його неофіційно просили ходити на роботу, він ходив взагалі, як знаєш, не по пропусках, а як так вольний слушатель. І він розповідав, керував самим процесом, тому що такої людини, як він, не було на цьому підприємстві. І тут він пропрацював все життя. Ось його завжди називали Микола Васильович. Моя мама пропрацювала в сфері медицини. Вона Галина Макарівна в школі працювала в лікарні. Тобто людина, яка постійно на роботі була. І тут дитина її, яка була поважною людиною, пропрацювала в медицині, була Мариною Миколаївною, покинула свою роботу. Отак вони і думали. Вона покинула свою роботу. І зараз щось там в інтернеті балакає. Каже, не знаю, що вона там робить. І їй настільки було їм некомфортно, незручно, що от коли вони бачили, там, наприклад, от їхали міським транспортом, між міським транспортом там на базарчики, на риночки, і їх питають, а що там Вова? Вова літає, що там Лена? А в Лени там свій бізнес. А Маріна, що так, каже, поки що без роботи. От коли вони це сказали, в мене просто, мене розпирало. Кажу, я не поки що без роботи, а в мене є робота, просто ви її не розумієте. Давайте, кажу, ми з вами поговоримо ось так, по-чесному. От, мені дуже важлива ваша думка. Думка інших мені все одно, вони звикнуть до цього. Мені важлива ваша думка. Прийміть це. Я не працюю зараз в лікарні. От мене мама не розуміла, як я могла бути Мариною Миколаївною, зараз бути Марінкою. Кажу, розумієш, коли я була Мариною Миколаївною, мене навіть не така велика кількість людей любила і поважала, яка є зараз. Тобто рівень довіри і поваги в мене все одно залишився великий. Мені не вимірюється повага до мене Миколаївною, розумієш? От і все. Мене достатньо, щоб мене називали Маріна, Марінка, мене цього... Я знаю, як до мене люди відносяться, це раз. По-друге, це є моя робота. Ця робота приносить мені дохід. І на цей момент, коли я з ними спілкувалася, кажу, дивись, я тобі зараз просто на пальцях поясню. Ти все життя відпрацювала в медицині. В тебе зараз там 2000 з копійками гривень там пенсія. На той час це було десь приблизно $65. Я просто відкрила кабінет і їй показала свій дохід щомісячний. У мене на той момент вже десь було $70, я отримала пасивного доходу. Кажу, дивися, я рік, один рік всього лиш, і я маю $70 на пасиві, а ти все життя пропрацювала на роботі, ти була Галиною Макарівною, вибач, мене закривали, але я ж так само знаю, що таке медицина. Кажу, всі дірки, які тільки можна було, ти все життя пропрацювала. Ти зараз маєш $65 в місяць. Мені дуже шкода, що так у нас закони такі в Україні. Я кажу, і це я тільки рік пропрацювала, що буде далі? Так що у мене є робота, я отримую дохід. Просто вона для вас не зрозуміла. Я працюю в інтернеті, вам це треба сприйняти.
І от вони, та ми все розуміємо, все нормально. Я просто ж думала, що ти будеш шукати якусь іншу роботу. Ні, кажу, оце і є моя робота. Отут я заробляю. Тобто відбулася довірлива розмова з тими людьми, чия думка для мене була дуже і дуже важлива. Все інше мені не важливо. Я розповідала, як я лежала на операційному столі. І про мене і думали, хвилювалися лише ті люди, які знали, що прямо зараз відбувається, що там о такій-то годині забирають на операцію, отак от наркоз, потім я з наркозу виходжу, потім мені треба щось принести поїсточки, як я себе почуваю, як я буду виходити. Є люди, які це знали, які в це були посвячені. Всіх інша думка, мені просто вона не важлива була. І все. От в той момент я прийняла для себе рішення. Я розуміла, що буде хейт, тому що ми звикли, що в інтернеті повинні бути тільки люди, які мають особистий бренд. Ну, це, скажімо, рівень репутації. Якщо говорити не оцими термінологією, а якби репутація, так? Ми звикли, що в інтернеті можуть говорити тільки якісь авторитети, правильно? Там репутаційні люди. А я ніхто, я починала з нуля, з 4 підписників в YouTube. І тут я щось вирішила говорити в інтернеті. Я знала, що я зіткнуся з хейтом. Хейт – це така певна, скажімо так, це наш, знаєш, такі моменти, які нам треба проживати. Обов'язково. Без цього хейтерства, без цього всього ви не досягнете результату. Не можна стати сильною людиною, не маючи ось такі, знаєте, палиці в колеса. Колись я на цю тему спілкувалася з лідером моєї команди, з Наталією Новаченко. Вона так само зіткнулася з хейтерами, і причому якийсь такий завівся жорсткий, він просто під кожним її відеороликом писав, і там і зачіпав її всячески. От. І вона там телефонувала, ми з нею спілкувалися. Кажу, знаєш, Наташ, я би дуже хотіла тебе огородити, от так, знаєш, огородити, щоб ти з цим не зіткнулася. Ну так не буває. Кажу, ти просто уяви ситуацію, коли є батьки, в них народжується дитинка, і ця дитинка починає ходити. Ну не може дитинка навчитися ходити і бігати, якщо вона не буде падати і розбивати коліна. Так, коліна розбивати – це боляче. Це дуже боляче. Плачеш, дмухаєш на те колінце, обробляєш дитинку свою. Ну ти ж не можеш її посадити на стілець і все, і нікуди, і тільки водити за руку. Такі діти, якщо виростають в сім'ях, яких сильно опікають, вони потім не пристосовані до дорослого життя. Ми це все знаємо. От так само і в мережевому бізнесі, і в бізнесі онлайн. Якщо ви не будете йти, бігти, падати, збивати коліна, стикатися з хейтерами, з негативом, поки ви це все не пройдете, ви не станете тим лідером з жорстким характером, зі своєю думкою, зі своєю вірою, з твердою позицією. А якщо вас зачіпають якісь хейтерські ось ці моменти, уколки, значить ви ще всередині, думаєте так само, у вас так само сумніви. От реально, якщо вам кажуть, лохотрон, піраміда, розвод, лохотронщиця, якщо вас це цепляє, значить ви реально думаєте, що ви обманюєте людей, вам над цим треба попрацювати. Якщо вам кажуть, що Боже, куди вона виперлася? Я ж розумію, що я не дюймовочка, я далеко не дюймовочка, і хто мене бачив вживу, я сама собі віддаю звіт, скільки в мене кілограмів, який у мене зріст, як я виглядаю. Якщо мені там постійно, дуже, до речі, часто пишуть у YouTube, в мене тут така аудиторія, прям хейтерська, знаєш, кожного дня пропрацьовую. Мені пишуть такі образливі фрази щодо моєї зовнішності, щодо моєї мови, щодо абсолютно до всього. Якщо я на це буду звертати увагу, думаю, о Боже, це правда, куди я вилізла, якби я це думала, то ми сьогодні з тобою не були б знайомі, ми б сьогодні не проводили ефір. І сьогодні б не було цієї команди, яка пішла від мене, розумієш? І ми б всі між собою не перезнайомилися. Тому це певний процес, який треба пройти. Це коли ви їдете, наприклад, зараз у нас літо, жара, спека, уяви собі, зараз тебе дають тобі неділю відпустки і кажуть, Наташа, їдеш в гори, будеш кататися на лижах, буде тобі отако, ми все тобі оплачуємо повністю, all inclusive, тільки там мороз, там сніг, там, круто.
Ти ж туди не поїдеш в купальнику, ти будеш вдягати, ти будеш брати з собою теплий одяг, бо ти точно знаєш, куди ти їдеш, що тобі для цього потрібно. От рівно так само людина, яка приходить в онлайн, вона не повинна вдягати рожеві окуляри, вона повинна вдягати на себе цей одяг і розуміти, що в інтернеті є різні люди. Є хейтери, є ті, що пишуть постійно якісь коментарі, є ті, які ображають, але є завжди люди, які підтримують, надихають. І це певний процес. От зазвичай, як тільки ви проходите хвилю хейтерства достойно, тобто ви проходите цей період, вас потім починають оточувати тільки нормальні, адекватні, приємні люди з такими цінностями, як у вас. От в мене дуже довго хейтерів там в Фейсбуці, в Телеграм, в Інстаграм їх немає. В принципі, не пишуть нічого гидкого. Якщо раптом десь в Фейсбуці якийсь з'явиться, я думаю, к деньгам. Розумієш? К деньгам. Тому що, що в нас сниться до грошей, розумієш? Куди ми вступаємо до грошей, розумієш? От такі якісь моменти. Тому це певна навичка, яку треба пропрацювати всім і кожному. Не можна взяти зараз на кожного натягнути цей купол і сказати, я сама буду з твоїми хейтерами битися. Не можна. Треба через них пройти. Тому, Наташа, вдівай на себе цей одяг, іди в інтернет, поговори з чоловіком, розумієш? А всі інші, знайомі, незнайомі, тобі повинні бути до одного місця. Ти повинна розуміти, для чого ти це робиш, бо для тебе це важливо. Знаєш, є ще така позиція відношення до всіх ситуацій з трьох позицій. Зі сторони дитини, зі сторони підлітка і зі сторони дорослого. Якщо ти кажеш «я хочу», то це позиція дитини. Я хочу. Це та дитина, яка топнула ногою, бо вона хоче. Згадай, коли дітки маленькі заходять в магазин, я хочу цукерку, я хочу. Підліток каже, мені треба. Мені треба те, мені треба діамант, мені треба $1000 в місяць, мені треба $10 000. Це підліток. А дорослий дивиться на це все серйозно, по-дорослому каже, для мене це важливо. От поки ти до цього не почнеш відноситися як дорослий, що для тебе це важливо бути в соціальних мережах, тому що це буде приносити мені дохід, бо це буде будувати мені команду, я буду точно не стикатися з питанням, де мені брати людей, бо для мене це важливо. Тільки коли ти будеш зі сторони дорослого, тільки тоді ти почнеш це робити і з чітким розумінням того, що тобі треба далі робити. Ось так от. Я тебе заслухалася. Я дякую тобі за рекомендації. Буду переслуховувати наш ефір в записі, і я думаю, що я розумію, про що ти мені говориш. Я тобі дякую. Я впевнена, що багато наших партнерів стикаються з подібними питаннями, так? І правда, легше сказати, я не буду, мене обідали, я беру паузу, я не хочу, я не знаю, мені там некомфортно, але праця над собою – це те, що треба робити. І правда, Джим Рон сказав, я хотіла поділитися, якщо ти хочеш мати те, чого ніколи не мав, треба робити те, що ніколи не робив. Якщо я ніколи не робила цієї роботи в інтернеті, мені потрібно навчитися. Щоб потрібно навчитися, це треба практикувати. Я розумію те, що теоретично можна знати багато чого, але результат приносить лише практичні дії. Якщо вони маленькі, але якщо вони регулярні, щоденні, то буде свій результат у свій час. І ти знаєш, от те, що ти говорила, я також знайшла цитату, я готувалася, знаєш, де на чому бачу, на тому пишу. Він написав так: що розум вміє уявити і повірити в те він може досягти. Я перечитувала ту цитату кілька разів, і мені так вона сподобалася, що наш розум вміє уявити і в це повірити, те він може досягти в реальному житті. Дякую тобі за цей прекрасний час. Ти знаєш, я не дивилася на годину, я глянула тільки щойно. І я дякую партнерам, які ще з нами, які до цього часу з нами. Зараз, ти знаєш, у мене ще є питання, правда, ще там другий листочок є. Це я залишу на наступний раз, тому що я впевнена, що ми з тобою ще не раз зустрінемося і побачимося, і так поговоримо по душах. Зараз час для запитань, зараз час для відгуків. Дорогі партнери, ви маєте прекрасну нагоду запитати Марину Безуглу в прямому ефірі впродовж нашої бесіди
те, що вас цікавить, те, що вас наболіло, те, що вас особисто турбує, те, що не дає вам от просто розгорнути крила і от взлетіти так от різко. Бачите, ви готували цю бесіду щодо мене, але я особисто для себе отримала рекомендацію, яка для мене дуже цінна. Ви можете зробити так само. Тому відкривайте мікрофон, давайте свій відгук, давайте зворотній зв'язок, задавайте запитання. І я впевнена, що Марина Безугла, наш лідер, вона з задоволенням просто дасть вам рекомендації саме в цьому моменті, в цій ситуації, яка вас турбує. Будь ласка. Якщо не заперечуєте, я візьму слово, тому що залишилося декілька поділочок до... І телефон мій скаже мені до побачення, а я не вдома. Розумієте? Тому, по-перше, знаєте, отримала неймовірну насолоду від вас двох. Лідери, готові лідери. Але, Марина, більше тобі скажу, звичайно, тому що ми з тобою пройшли досить складний шлях. Я дуже пам'ятаю той дзвінок, про який ти розказувала. Я пам'ятаю нашу першу зустріч на величезному семінарі. Я пам'ятаю, ти на моїх очах розвивалась. Ти на моїх очах, як то преодолювала, преодолювала трудності. Да? Тобто всі оці заперечення, що зараз казала Наталка і так далі. Все це було на моїх очах. Тому для мене ти приклад людини, яка приймає рішення і йде до своєї цілі, яка готова багато чого змінювати в собі, навколо себе, і тобі підкоряється світ, і близькі, і рідні, і так далі. І ти мені дуже близька, тому що, по-перше, в мене дитина, тілець, я знаю, які це люди, да? В мене так само я свій шлях проходила, і не всі мені казали так. І мій чоловік колись мені ставив ультиматум, який спочатку якби згодився, так, але тоді був інший мережевий. Мені треба було їздити це для тебе, Наталка, кажу, треба було мені їхати в регіони і так далі. А його, знаєш, як ми ж тоді молоді ще, що мені було 34-35, до 40 нам, а мене по 2 тижні нема дома, я ставлю якісь центри і так далі, а його там мужики понакручували, а кров западенська, гаряча. Я приїжджаю, мій чоловік весь такий прям діловий ультиматум. Або бізнес. Я не думаю, чи уявляєте, навіть не зрозуміла, як то в мене так вийшло. Напевно, наскільки в мене ота сила внутрішня, я й впевнений собі кажу, бізнес, звичайно, навіть секунди не дала подумати нікому, не собі, не йому. Мого чоловіка очі були там ззаді зразу. Він каже, як? Ти навіть секунди не подумала. Кажу, просто попрошу тебе, я тебе дуже люблю, дуже ціню. Але запам'ятай раз і назавжди, думаю, що це перша і остання розмова. Якщо тільки мені хтось поставив ультиматум, навіть якщо це буде мій чоловік, все, кінець, розумієш, кажу? Тому йди погуляй, подумай і ще раз питання задасиш по-іншому. Тому ми там домовилися, узгодили, хто коли їде, як буде. Коротше кажучи, розумієш, все залежить від нас, від нашого рішення, від нашої позиції і від нашої зрілості. Якщо ти поки що не можеш, ти ще не зріла в своєму рішенні, я так розумію, знаєш. Тому, Мариночка, я тобі дякую за твій шлях. Я неймовірно зараз кайфую від тебе. Ти просто для мене як моя дитина, яка йде по цьому шляху, і я з величезною гордістю дивлюсь на це все. І я розумію, що це тільки золота серединка, ще величезний шлях успіху, визнання, великих чеків, величезних команд в тебе ще попереду. Тому я тобі бажаю, щоб на цьому шляху з тобою були завжди надійні люди, такі як ти. Тому дуже вам дякую за ефір, дівчатка. Ви найкращі. Бажаю всім успіху. Дякую за ці слова, дякую за підтримку, дякую за наставництво, дякую абсолютно за все і за те, що ми разом, і за оці відносини, які у нас далеко більше, ніж просто партнерські. Це, правда, дуже для мене цінно, дуже класно, коли є приклад для наслідування в житті, тому що коли ти йдеш сам, ідеш кудись, то ти все одно пробираєшся через якийсь темний ліс. А коли біля тебе є людина, яка має досвід і яка вже пройшла цей шлях, то це набагато легше. Знаєш, це як іти за руку. Це тепло, це комфортно, це зручно, це не страшно. Просто треба йти. Тому я вам дуже вдячна за ці слова, за підтримку і за те, що ми є разом один в одного. Дуже класно. Я також зі свого боку дякую навіть за те, що просто ви прийшли, що ви присутні на ефірі, тому що
Це показує те, що ви також людина зацікавлена у розвитку кожного партнера. Я дякую за вашу присутність і за рекомендації. І знаєте, люблю цитати мудрих людей. Скажу, незалежно я говорю це собі, я говорю це своїм партнерам, я говорю це своїм людям, нашим партнерам, які прийшли на ефір. Незалежно від того, наскільки ти повільно рухаєшся. Генрі Форд сказав, незалежно від того, наскільки ти повільно рухаєшся, ти все одно випереджаєш тих, хто не рухається. Тому це нам заохочення, кожен рухається в свій час, свій ритм, і ми навчаємося. Так? Ми проходимо період становлення змін, внутрішніх змін, зовнішніх, і ми навчаємося. І правда, дорогі партнери, навіть якщо ми рухаємося повільно, не залежить від того, ми все одно випереджаємо тих, хто взагалі не рухається. Нам всім таке ободрення. Ще хто хоче включити мікрофончик, будь ласка, включайте, задавайте питання чи відгуки. Добрий вечір, дівчата. З радістю вас послухала. Олена Юрик, Чернігів. Звичайно, повторно прослухати твою історію. Я вже не вперше чую, через що ти пройшла, Марина, як ти боролася, як ти долала всі свої труднощі. І це тебе закалило, це зробило тебе такою сьогоднішньою Мариною, безуглою, вже з ім'ям, з досвідом, яке ти передаєш далі нам в глибину своїм партнерам. Я вдячна, що ми зустрілись, що доля нас поєднала, що ти мій наставник, вірний, який завжди дасть пораду, який тримає за руку. І не дивлячись на те, які там різниця, де в чому, ми відчуваємо себе на рівних, ми друзі, і це варте великих здобутків. Я рада в тому, що от на такій передачі, на такій зустрічі присутні дорогі мої люди. Це мій наставник і мій партнер Наталечка. Ти ведеш чудову презентацію, чудову зустріч з партнерами. Ти гарний партнер, ти гарний також уже наставник, і я вірю в тебе все вийде. Ви неймовірні, дівчата, ви чудові. Я вам бажаю всього найкращого і досягти омріяних діамантів, тому що ви дійсно цьому варті. Я вам бажаю всього найкращого. Радію за вас. Я тобі дуже вдячна за ці слова. Знаєте, Лена Юрик для мене це та людина, яка б у нас не була розмова, вона завжди закінчиться так. Ти пам'ятаєш, я з тобою. Що б там не було, я з тобою. От я цю підтримку відчуваю просто не і через телефон, через телеграм постійно, і в бізнесі, і в розмові. Я тобі дуже вдячна, що ти зі мною. Я тобі дуже вдячна, що саме на просторах інтернету ти прийшла в мою команду, тому що я знаю, що ти шукала для себе можливості. Я знаю, що ти би була б в Лівгуд. Я дуже рада, що ти обрала саме мою команду і що ми разом. Такі відносини і така людина, як Лена, це для мене дуже, дуже дорого вартує. Це просто безцінно. Дякую тобі велике. Звісно, так само бажаю успіху, тільки вперед. Мені не треба тільки мої діаманти, мені треба вся моя діамантова команда. Все тільки разом і тільки туди. Оленочко, Марина, я підписуюся по кожним словом. Я дякую, Олена, що ви є в моєму житті. Я дякую, що Андрій Зозуля свій час просто сказав, тобі треба познайомитися з моєю наставницею. І я також жодного дня не пожалкувала, що саме в команді Олени Юрик, що саме Олена мене знайомила з самих початків, крок за кроком, день за днем, ніколи не відмовляла. Ми, як я згадаю, робили оці зустрічі, командні зустрічі, коли Олена працювала з моїми людьми, які почали приходити, а я ще була взагалі шлангом таким, що взагалі нічого не могла сказати і наставити. Я дякую, що підтримували і підтримуєте і далі. І я знаю, що коли в мене щось не вдається, Марина Безугла, Олена Юрик, це от такі стовпи, на які можна опертися в будь-якому випадку. Я дякую, Олена, дякую, Марина, за наставництво, за супровід, за знання, за досвід, за щирість, за любов, просто за дружбу, за те, що ви у мене є. Всіх вас вітаю.
я не можу не пропустити, щоб також не сказати пару слів. Просто на одному диханні я прослухала вашу зустріч, нашу зустріч. Дівчата, ви просто неймовірні. Я дякую, Наталя, тобі за цю рубрику. Марина, я з кожним разом, дивлячись на тебе, я беру приклад, от я маю з кого брати приклад. У мене перше таке стикання з Лівгуд було, я бачила рекламу, десь там мені попадалась, і я зробила реєстрацію. Можливо, я розказувала, не пам'ятаю. Я зробила реєстрацію, і що ви думаєте, пройшла неділя, пройшла друга, десь чи в неділі 3 пройшло, і до мене ніхто не звернувся. Чого ти тут прийшла? Що ти хочеш? І мені якось так стало, думаю, нічого собі, і сама реєстрацію зробила, і вже готова була проплатитися, і все. І потім якась там щось мені там написала, і я її запитала за продукти, і вона якось так, ой, нащо вам той продукт, ми тут якось так, не зацікавленістю до людини розказати, показати, продукт одне, бізнес друге. І, звичайно, я просто забула і все. Але все-таки, як то кажуть, моєму всесвіту було відніше, що я тут повинна була бути. І зустрівши на просторах інтернету Леночку Юрик, я, поговоривши з нею, я прийняла рішення, що я і попадаю на презентацію, написала їй якраз на презентацію Марина твою. І, все, я була вже в Лівгуд. Наслідуючи чи через день, чи через 2 я вже зареєструвалась. І нехай зараз пройшло вже, я багато часу, вже 1,5 року, і я бачу, що ніяк в мене цього, нема прориву той, який би хотілося. Працюємо, все робимо, але дивлячись на вас, я просто дякую за те, що я в вашій команді. Дивлячись на вас, дівчата, я розумію, що успіх, він буде все одно. Не зупинятись, робити те, що потрібно робити, систематично. От я все слухаю тебе, Маріночка, і систематика повинна бути в цій роботі. Якщо ти десь неділю-другу загубився, все, ти починаєш вже шукати, а що я пропустив, а десь щось я не знаю, і так далі, тому подібне, вже починаєш розуміти, що ти трошечки випав уже із цього інформаційного, і ти не знаєш, вже знов починати треба все спочатку. І тому все одно я ж кажу, я стараюсь бути завжди на презентаціях, хоча я на роботі, і в мене також є свої справи, але це друге, мене цікавить цей бізнес. І я ще раз вдячна за те, що ви в мене є, і я маю брати з кого приклад. Я вам дуже вдячна, і, як то кажуть, до нових зустрічей. Уже не перший раз ми з тобою зустрічаємося, Маріна, на таких прекрасних зустрічах, які веде Наталя. І я думаю, що ми ще будемо не раз зустрічатись. І ще раз дякую, що ви в мене є. І всім успіху, і щоб ми всі дійшли до тої мети, яку ми хочемо мати з компанією Лівгуд. Я тобі дуже вдячна за коментар. Знаєш, от історія про мою презентацію, це для мене особисто, мені це дуже приємно. Є таке чітке розуміння, значить, це не дарма, значить, я все роблю правильно. Тобто, інколи нам здається, інколи нам здається, що ми от робимо, як Надя каже, зараз там багато роблю, але ще там от зараз трішечки слабше результати. От нам інколи здається, що результату немає, але повірте, він є. Інколи ми не бачимо цей результат, він невидимий, а потім він починає давати свої плоди. От, знаєте, інколи буває так само, проводжу презентацію, а потім мені кажуть, от всі презентації класні, а твоя найкраща. І я тоді думаю, Боже, я вже ту презентацію скільки разів проводила, і вже, мабуть, вже людям набридло. І як тільки в мене така думка прилітає, я обов'язково чую, хтось мені каже, Боже, яка в тебе класна презентація. Значить, неправильна думка, значить, треба робити це все, проводити і так далі. Тому такий партнер, як Надя, це та людина, яка прийшла із цінностями, з такими поглядами, як у нас. І
сьогодні показує так само системність своєї роботи, і сьогодні має результат. Сьогодні ця людина спікер нашої команди, і сьогодні от та Надя, яка була на старті, сьогодні дуже кардинальна різниця. І я в захваті просто від цієї людини, я знаю точно, що це діамант компанії Лівгуд. Вона така впевнена в собі, вона несе правильно посил і через правильну позицію, от саме через цінності. Тому, Надя, бажаю тобі успіху, тільки вперед, тільки вперед. І не здавайся, ти точно у правильному місці, в найкращій компанії і в найкращій команді. Тільки разом до перемоги. Дуже вдячна. Так само і вам. Навзаєм. Всім успіху. Я тобі дякую, що ти подруга. Я дякую, що ти приходиш підтримувати. Я дякую, що я знайома з тобою. І правда, про те, що говорила Марина, цінності, життєва позиція, енергія, щирість, людяність, теплота, доброта, все про тебе. І я тобі дякую за те, що ти, за твій такий теплий відгук. Правда, результат прийде, інакше бути не може. Не бути успішною тобі просто не судилося з компанією Лівгуд, ти це все побачиш. Просто коли це говориш, коли це слухаєш, це треба вірити, і це обов'язково станеться. Тому що праця завжди приносить результат. 100, 60, 30 разів, коли ми сіємо, ми обов'язково пожнемо. Тому ми приречені на успіх в будь-якому випадку. Дякую. І тільки так, все правильно. Наталь, я тобі дуже вдячна за цю зустріч. Будемо закінчувати. У нас через 5 хвилин ефір. Так. Так от, я хочу тобі подякувати за цю зустріч, за цю розмову, тому що інколи навіть я, знаєш, от сьогодні, от відкривши якісь такі моменти, я згадала, як це було. От. І я тобі дуже вдячна за ці емоції, які я сьогодні пережила. Тому що так, згадалося дещо таке, що було важко в житті, але згадалося потім, як воно почало все змінюватися. От як внутрішньо я це все змінювала в собі. І от я бажаю кожному із вас успіху. Ось цього, знайти в собі мотивацію. Пам'ятаєте, говорила я про мотивацію. Бажаю кожному знайти свою мотивацію. Зрозуміти, для чого вам це хочеться, для чого вам це треба, і чому для вас важливо тут досягнути результату. От згадайте, тому що ці всі 3 позиції, вони у вас повинні бути. Ну і, звісно, тільки вперед. Компанія Лівгуд – це найкраща компанія на сьогоднішній день. Вигоди, я сказала. Порівняння, я дійсно сказала. У мене, от, я, чесно кажучи, коли от так буває, люди там крутять носом, там щось їм там не подобається, я така, Боже, люди добрі, якщо не в Лівгуд, то де? Я бачила людей, які йшли з Лівгуд, і там в Лівесту пішли, там в Фармасі пішли, там в інші компанії. Боже, мені здається, то рабські умови, порівняння з Лівгуд. Якщо не в Лівгуд, то де? Знову ж таки, якщо не ви, то хто інший? От як так не хотіти тут отримати результат? Тобто, якщо не ви, то чому хтось інший його повинен отримати? Ви повинні отримати. Тому повірте в себе, повірте в компанію і рухайтеся тільки вперед. Те, що я кажу, прийняти рішення, ми кожні щодня повинні приймати рішення. Поставте собі велику ціль, як ти розповідаєш, розбийте її на пункти плану, запишіть їх обов'язково в блокнот і далі починайте діяти, тому що записані вони ще нічого не значать. Треба обов'язково діяти. Кожен день маленькими кроками. Ти сьогодні говорила вислів про кроки, а я ще хочу, знаєш, є ще такий вислів. Неважливо, з якою швидкістю ти біжиш, якщо ти біжиш не в ту сторону. От розумієш? От можна бігати по різних компаніях, можна бігати по різних проєктах, бігати, метушитися і розфокусувати свої сили. Ти не можеш витратити більше зусиль, ніж дозволяє твій власний ресурс. Я дуже рекомендую, сфокусуйте на чомусь одному і йдіть тільки вперед. І тільки тоді у вас буде результат. От і все. А не знаєте, що вам робити? Зв'яжіться зі своїм наставником,
задавайте йому питання. І дійте, обов'язково робіть якісь конкретні дії. Дякую тобі за ефір. Це було просто щось неймовірне. Я тобі дякую, що ти відгукнулася. І я дякую партнерам, які нас підтримали. Можемо дякувати багато, але правда, час, він просто вичерпався. Ми обов'язково ще почуємося. У мене ще багато запитань до тебе і багато, я думаю, рекомендацій ти маєш для усіх нас. Всіх люблю, всіх обнімаю. Тобі дякую особливо. Ти неймовірна жінка, ти неймовірний лідер, і я щаслива, що я поряд. Дорогі партнери, ми зараз плавно переходимо на нашу зустріч іншу, яка вже починає тривати. І до наступних зустрічей. З вами була Наталія Павлович і Марина Безугла. Марина Безугла і Наталія Павлович в перспективі діаманту компанії. До наступних зустрічей.